вспоминая те трагические события, скажем так, 1944 года, которые состоялись, которые советская власть, это преступление совершала в Крыму против населения крымских татар. Нам это очень близко к сердцу, нам это все очень понятно, потому что очень подобные преступления были совершены советской властью в Латвии, в оккупированной Латвии. И, конечно, наши чувства, наше сочувствие и понимание все время будет вместе с крымско-татарским народом. Но это взаимные чувства, конечно, и мы стоим единым фронтом против тех советских преступлений, которые, между прочим, Россия не осудила никогда. И этот суд еще впереди нас ожидает. Латвія пізнала декілька хвиль депортації. В 1941 році у червні, буквально напередодні вторгнення фашистської Німеччини. Потім в 1948, 49, 51 роках 65 тисяч, як мінімум, латишів були депортовані в Сибір, до Уралу. Отже, це спільна така біль, злочини проти людства, ті, хто скоїв геноциди, вони мають бути покарані. Безкарність, вона приводить до того, що ці злочини повторюються. І не було міжнародного суду над комуністичною системою СРСР. Це говорить і це привело до того, що в 2022 році, а вірніше 2014 році, знову той центр, який є сьогодні столицею Росії, той центр, який давав накази про депортацію кримських татар, він вже дав наказ знищити українську державу і українську націю. Birleşik Pavet bize olarak beri ülkelerinizde sakın demeyin. Ayaklarınız geçmiş. Güzel, zengin ayaklarından çok zengin ayaklarından evimizden çıkıp kalıyorsunuz. Bizim İbrahim Efendimiz dediği gibi, İbrahim kardeşimiz dediği gibi dostum, ağam, ondan çoktan beri biz tanışırız, doğru dedi. Gelir o vakitler biz bunda toplaştık. Geçmişte olan Müslüman din kardeşlerimizden, kan kardeşlerimizden. وسواء عليهم أأنذرهم وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى وننذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. الله أكبر الله أكبر غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Bu matem günde sana bizim yapılan dualarımızı kabul et. Ya Rabbil Alemin. Ya Rabbi, şu sürgünlük, Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizim halkımızı çeşitli türlü zararlardan, hıyanetliklerden, zulümlerden sen uzun. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Це спеціальний випуск ЮАСАУС, присвячений до 78-ї річниці депортації кримських татар. Сталінський режим 18 травня 1944 року протягом кількох годин всіх кримських татар, понад 200 тисяч за офіційними даними, за неофіційними даними до 47-го року разом з військовими, які служили в лавах армії, а також кримських татар, що жили на материковій частині України, понад 430 тисяч
корінного народу України, а тоді Криму, були депортовані до Сибиру, країн Центральної Азії, і 46% загинули в перші 3 роки після депортації. Україна та 2 країни Балтії, Литва та Латвія, визнали цей акт геноцидом і актом, які проти людяності. І ми розпочинаємо з нашим гостем. Наш ефір, я попереджую, відбувається зі Стамбула, зі студії в Трамп Тауері. Наш гость Аліхан Ільбай, один з представників кримських татар, і ми будемо говорити. Це англійською мовою, UA South English, and we are talking about 78th anniversary of genocide Crimean Tatar people from Crimea by Stalin regime. Good evening, Mr. Alihan. You are representative of Crimean Tatar in Turkey. Yes. But I suppose even Turkey has known not much about Crimean Tatars, about the nowadays history, about genocide, about deportation in 1944. Why it is so? Unfortunately, because there is no any knowledge about Crimean Tatar. In high school, every Turkish student take a historic course that is about Ottoman history, and there is only one word about Crimean Tatar. They live in Crimea Peninsula. That is all. The Crimean Tatar lives in Crimean Peninsula. That's all information about Crimean Tatars. Unfortunately, there is no so much It's information. ending with Ottoman history, ending, and nobody interested in what was going on during the last 200 years. Yes, the Ottoman ruling in the peninsula, when it's over, there's no any information about that in our history books or in our any books. Unfortunately, many historians in Turkey did not and have not concern about this subject. They only concern about some particular subjects, which is when the Crimean Tatar accept the rule of Ottoman Empire, and that's all, unfortunately. Thus, we, even Crimean Tatar in Turkey, have no many information, many knowledge about our custom, our history, our culture. When the time when we live in Crimea, or the time when we exiled the Crimea, thus we have no information. Why this situation in Turkey with this information of Crimean Tatar? Because Cyprus and Crimea is the same distance from the Anatolia, and Crimea is maybe 200 kilometers northern than Sinop or Trabzon. And nobody knows about Crimea. Nobody knows, almost nobody knows. But the most famous Turkey historian, like Halil İnalcık, like İlber Ortaylı, like Hakan Kırımlı, they are Crimean origin. All of them Crimean Tatars, but nobody in Turkey knows about Crimea. Why? It's very strange for me. There are too many people still do not know these people are Crimean Tatars. When they hear, they first do not believe, then they accept, and they ask this question: why are you here? Why are you here? Yeah, of course they are asking to us, why are you here? Why do you not live in Crimea or Ukraine or Russia? They think that we live in Russia, in Kazan. Tatar, it's Tatarstan, like Kazan. Kazan or Astrakhan. No Moscow. ideas about Crimea, no ideas about Crimeans. And the next question, why Crimean origin people don't interested in their past, in their what was during last 200 years? What kind of pressure made Russia, how kind of genocide Russia did and will do against Crimean Tatars? There are some particular reasons. One of and I think most importantly, many Crimean Tatar who live in here came before the Great Exile of 1944. They, for example, my family
come when the Sultan Abdulhamid. Particularly, what region are representative you in Turkey, and what region in Crimea your inhabitants lived before, for example, before moving to Turkey? Now we live in Yozgat. Yozgat, it's central, southern, Central Anatolia, central Anatolia. near Ankara, but our family do not know where we live in Crimea. It's 19th century, yeah? Abdulhamid, Unfortunately, it's 19th century. Are there any documents of your Crimea refugees, or how muhajir in Turkish, yeah? Or muhajirian from Crimea? Do you have you got any documents about it? If you are a member of family, Crimean Tatar family, which live in Istanbul, you have. But the other city of Turkey, they didn't have, because many people outside of Istanbul do not know, did not know writing or reading in Ottoman Empire. I've heard that a lot of archives and documents are in Istanbul archives, and E-Devlet, its system of electronic state, could help you to find your origins. Yes, I tried to find my origins. My family don't know, but maybe is there any archive? And when I click the button in E-Devlet, there's no any information about my father's family. That's only my mother's family. In Turkey, this is a very critical problem. Even Turkish people who lived in here have no any information about their past. If they live Istanbul, Izmir or Ankara, they have, but the other cities they do not have. And that's when we came here, they try to tell their children what the past is, or where they come, what they did. When the generation didn't tell the next generation, unfortunately we forget our past. And after the 1918 coup d'etat, we cannot even cope in the government. Nationalism and leftism become two demonic creature in Turkey. That's when they talk about we are Crimean Tatars, or we are a family of descendant Crimean Tatar, as they say, this is not very good thing to talk about. It's some kind of nationalism. They thought it's some kind of nationalism, and they thought it's some kind of dangerous thing. Dangerous for Turkey. Unfortunately, they thought it would be dangerous for Turkey. That's some Crimean Tatar, elder Crimean Tatar who live here, sometimes say, when you go somewhere and if there's no Tatar, never tell that you're your Crimean origins. Okay, and in the end of our conversation, I would like to know what is Crimean Tatar language for you, and I can examine you. Başlangıçta Kırım Tatarca birkaç cümle anlarsın mı Kırım Kırım Tatarca anlayayım. Aytabilir miyim? Ama zorlanırsın. Zorlanayım. Ama işitkende anlarsın. İşitkende anlayayım. Çöl şivesinde anlarsın. Yalıboy Türkçe gibi. Yalıboy Türkçe gibi. Çöl şivesi biraz zorlaşıyor. Kıpçak şiveleri zor. There is an information about that in Ottoman studies. Ottoman officials sometimes called Yalıboy'u Crimean Tatar Istanbul Tatarcası. İstanbul Tatarcası. Like Istanbul Tatarish in Crimea. It was Alihan İlbay, Crimean Tatar representative from Yozgat, Central Anatolia, and the student of Bosfor University, Boğaziçi University in Turkish. And I suggest you to watch our short video from Kiev. Today's in Kiev, our journalist Ismet Suleimanov and Ruslan Halapov make a story
from Kiev from last 8 years about deportation days in Kiev from 2014 until today. Вспоминая те трагические Remembering those tragic events of 1944 with the Soviet government committed these crimes in Crimea against the Crimean Tatar nation, we take this very close to our hearts. We understand everything because very similar crimes were committed by the Soviet authorities in occupied нам Latvia. это очень близко к сердцу, нам это все очень понятно, потому что очень подобные преступления были совершены советской властью в Латвии, в оккупированной Латвии, и, конечно, наши... Of course, our feelings and our sympathy and understanding will always be with the Crimean Tatar people. It's a mutual feeling, of course. And we stand as a united front against those Soviet crimes, which, by the way, Russia has never condemned, and this trial is still ahead of us. Latvia experienced several waves of deportation in 1941 in June, just before the invasion of Nazi Germany. Then in 1946, 1949, 1951 at least 65,000 Latvians were deported to Siberia, to the Urals. So this is a common pain. Crimes against humanity, those who committed genocides, they must be punished. Impunity leads to the recurrence of these crimes, and there was no international court over the communist system of the USSR, and this leads to the fact that in 2022, or rather in 2014, again the center, which is now the capital of Russia, the center that gave orders to deport Crimean Tatars, it also now gave order to destroy the Ukrainian state and the Ukrainian nation. Kırım-Tatar halkının soykırımının 78. yılı ve bu marafon İstanbul'dan ötkerilir. Bizim ekibimiz bugün Türk Kırım-Tatar karışık ekibimiz çalıştı. Rejilerimiz yakınlarda Kiev'den, Ukrayna'dan gelip çıktı. Ve bu ekiple biz bu Trump Tower'den bugünkü özel yayının yekünleyimiz. Bugünkü misafirimiz, şimdiki misafirimiz Ali Kutlu Soytar adlı değiştirdi. Kırım-Tatar asıllı, baba tarafı Kırım-Tatar, ana tarafı da Zazalardan, yani Erzincan ve Divri taraflarına. Baba tarafındaki Edirne, Sazlıbostan köyünden. Kırım'dan da belli mi kaydan olğanları? Kırım'dan, Bahçesaray'dan kelgenimiz bu yakka. E-Devlet'ten bakanımız da Kırım'ın yazganı onda. Yani E-Devlet'te sizin evraklarınız, vesikalarınız çıkar. Savaş olmasaydı düşüneydim ben yabancı Kırım-Tatarlıkını kabul etmeyi. Kimlik ID kart almaya. Ya bence engeli yok galiba şimdi de almak o kartı. Yo da işte bütün umutlarımız o yandaydı yani hani her şey güzel gidecek, stres olmayacak, biz tekrar kültürümüzü orada çoğaltabileceğiz. Geri dönebileceğimiz, olmadı. Ali Kutlu Bey, ikisini de kullanırım. Ali yani Ali gelenekle bu işte Alevilikten geri. Kutlu da Kırım-Tatar tamam Türkiye bir isim oldu. İkisi de iki taraf anne da baba da hoştular bunu. Onun için Ali Kutlu Bey konuşacağım. Ne zaman öğrendiniz bu Kırım-Tatarlığınızı ve
Nasıl, ne kadarlık çekicilik kele yani Kırım'da, Erzincan, Zazalık'ta da onu da anladınız. Bu iki karışım melezlik olan zaman da nasıl hissedilir? Şimdi o Kırım Tatar laf aytmayı ben daha kışkene balayken köyge Sazlıbozna ketkenimizde büyük kartataylar, kartanaylar, kartataylar, yani nineler, dedeler. Evet. Laf aytaydı. Kırım Tatarca laf aytaydı. Biz yani koy, Edirne koyu hala Kırım Tatarca'nın Sazlıbosna, İstanbul Çatalca koyu hala orada gençlerde, yaşlarda Kırım Tatar dilinde laf ayta. Kartanay, Kartbabaylar, Kartaylar daha pek kop aytaydı eken. Enden andan sonra bıraktılar. Ali Kutlu. Hala siz de bayağı genç yaşındasınız. Yani 35'in geçmeniz. Bu genç yaştır. Tam Sovyetlerin dağıldığı zaman doğdunuz. Ama hala bu dil saklanan, bu dil bilene öğretilmesi, mekteplerde olmazsa, yani okullar değil, hiçbir yerde yankıramazsa, bunda Türkiye'de hala da Türkiye'de çok eken. Yok ya. Çok. Ana tilde Tatarça eğitim alamayken. Ben onu diyeyim. Ne kadar yok bunda eğitimi olmasa, tahsili korunması, hala genç nesilde bile korunuyor. Sence bu dil ne kadar daha böyle canlı olabilecek ve ne zaman sönecek bunun? Gidişatı nasıl göresin? Nasıl anlatsam? Ben kişkene balayken, köyge ketkenimizde biz diye düşüneydik. İngilizce öğrenemez. Tatarçayı biz İngilizce zannetkenimiz. Ondan sonra İngilizce öğrenmeye başladıktan sonra biz taptık ki bu İngilizce değil, Tuvul. Tatarça, biz cantık, kaşık börek, tabak börek de aşağıyman, kobete. Yani bütün geleneğin tilden başka kültürü, yemek yasayımız, tilaytamız, halk oyunları çok iken mında. Onlar unutulgan mında. Ama yemek yasamak, aşamak ve til tura tohtay mında. Bizim mında yasamamız gereken kültür ürünleri üretmek, musikalar, şiirler, liriksler. Aynısını bizdeki Ukrayna'da içerik contentin yani bir taraftan Kırım Tatar toplumu için bayağı modern ve modern üstü yani bayağı perspektif content içerikler üretmek, başkacasına daha öne çıkmak yani başka kültürleri de celp etmek bu kültüre. Öyle mi anlayayım ve sizce bunu kimler yapacak? Gaspar'ın zamanında tek başına başladı ve tepelere çıkan vakti zirveler yaptığı zaman etrafında 8 kişiydi sadece. 8 kişiyle Türk dünyasını birleştirebildi. Hindistan'dan Mısır'a kadar İstanbul dahil tercüman mecmuasıyla. Sence bugünkü günde kaç kişi bunu yapabilir? İsmail Gaspralı Bey'in zamanından birazcık daha zor. Çünkü herkes bir yakka ketken. Tırışamız, laf aytmaya tırışamız ama çok zor. Ama aynı zamanda bir o kadar kolay. Çünkü teknolojik zamanlar var. Günümüzün bağları çok kuvvetli bir yandan. Çok hızlıca uğraşabiliyoruz. Musikalar, lyrics, bunların kaynaklarına ulaşabiliyoruz, çevirebiliyoruz. Aslında basit bir planlamayla çok basit bir süreç ve hızlıca tamamlanabilecek bir süreç. Ama bir yandan da çok zor çünkü 3 tane sürgün, exils yaşayan bir millet. Üçüncüsünde şu anda 2022'de yaşıyoruz. Hatta 1783, 1944, 2014. 1853-56 Kırım Savaşı en büyük yani çoğunluktan azınlık olduğumuz zaman işte onu da tarihçiler hala anlatamadı. Yani o zamanki ittifak Osmanlı, İngiltere, Fransa ve Sardinya, iki Sardinya'nın krallığı kazanıyor savaşı. Rusya kaybediyor. Rusya'ya filo Karadeniz'de tutmak yasak oluyor ama kaybeden Rusya açığını veya intikamını Kırım Tatarlardan alıyor. Siz işbirlik yaptınız diye baskı yani mağdur kalan Kırım Tatarlar oluyor. Yani işgalden sonra bile 60-70 sene devamında hala çoğunluktu Kırım Tatarları. Kırım Savaşı'ndan sonra azınlık oluyor. Yani her ne kadar savaş çıkarsa Karadeniz'de mağdur kalan Kırım Tatarları oluyor. Hiçbir savaşta bir taraf kazandı mı, hangi taraf kazansa kaybederse mağdur kalan Kırım Tatarlarıdır.
Ama şimdi ben barışçıl bir propagandası da yapamam. Yani savaş, burada Türkiye diyor, savaş çok kötü bir şey. Banal bir şey. Sıradan, yani nefret ettiğim söylemlerdir. Milyon halk çıkar, savaş kötü bir şey. Yani sanki bir şey söylemek gerekiyor da aynısını söylüyorlar. Evet, savaş çok kötü bir şeydir. Ama bunun çözümü sadece barışçıl pankartla çıkmak değildir. Artık ama sorun yani, sence bu savaşın bitmesi içeriklerle biter mi bitmez mi? İçerik üretimiyle bitecek bir savaş mı? Şimdi bu Kırım konusu çok karışık bir konu. Complicated because it's transition zone. Crimea is a transition zone Ama artık of Kırım world. Tatarlarının da kendi çıkarımları olmalı mı? Kırım Tatarları da kendi çıkarımlarını açık aydın söylemeli mi? Yoksa hala birinin eteğinin altında olmalı mı? Vallahi burada Birinci Dünya Savaşı'ndan başlayıp Third World War, ben ona 3. Dünya Savaşı'nın artık günümüzde yaşanan savaşa World War demiyorum, global var. Local, not global. Evet. Global var. Because we are living in that situation in Syria, Crimea, in Balkans, in Asia, in Doğu Türkistan also. Everywhere is despotism. In America also at the same time. It doesn't matter. Everywhere is despotism. Why it's happening? I think because of the situation of after First World War. Because in that point, many oligarchs of worldwide system, worldwide bourgeoisie world, try to destroy the great empires and try to create a nation state. But it doesn't work. But now we are finishing the nation states Yeah. epoch. This epoch is finishing. I don't know. Are you right or not? Or, that point started the 80s. That's a more, how can I say? Until 18th, there was a like socialist mentality, like a how can I say? Like a Russia, so close everywhere. Blame us that today we have a lot of leftists in our studio. But not. You are not leftist. I'm socialist, but I don't believe that Russia is never been real socialist. Soviet. My question: Who was real socialist during this 20th century? I think the best real socialist was Genghis Khan. Genghis Khan was to share everything. Genghis Khan was a real socialist. And but serious question: what is 1944 for you? 19. What is 44? So 18 May 1944. 18. I know that. So best story. Just how can I say? When I heard that date, in my mind, just black and red. And black, there is no future. There is nowhere. Red is just blood, because many childs, many Karti, that in that process we know that, and we can just write a song. Thank you very much. And Ali Kutlu, so they are not only activists like you can see, it's a very professional voice producer, I know. Sound producer, and I thank you for participating in our program. And now I suggest you to a short video from Ukraine about historical part of deportation in 1944. Teşekkürler. Thank you. 18 травня 1944 року радянська влада розпочала масове примусове виселення понад 190 тисяч кримських татар з території півострова. 11 травня було рішення Державного комітету оборони, який і ухвалило секретне рішення номер 5859С, секретне, яким було, власне, вирішено виселити всіх кримських татар, і обґрунтовувалося це колабораціонізмом, а також тим, що проживання кримсько-татарського народу на прикордонній території не є доцільним. Було введено до Криму 32 тисячі військ НКВС, які і взяли участь у депортації кримських татар. Вона почалася рано вранці до сходу сонця 18 травня і вже завершилася о 16 годині 20 травня.
У Другій світовій війні брало участь понад 25 тисяч кримських татар. 8 з них стали героями СРСР. Людей, яких виганяли з власних домівок, даючи забрати лише невелику частину власного майна, їх збирали в кількох місцях в Криму, в Бахчисарайському районі, в Сімферополі, в Джанкої. Іноді тримали певний час, садили пізніше їх просто в товарні вагони для скота, де не було належних умов для поїздки, не було ані медицинського обслуговування, ані належного годування, і відправляли в довгий шлях в невідомість. Цілий народ був вирваний з коренем своєї історичної території і направлений 67 ешелонами до Узбекистану насамперед, а також до Росії, Казахстану, Таджикистану. За різними оцінками, депортація призвела до загибелі від 20 до 46% кримськотатарського народу. Кримські татари не полишали спроб повернутися до батьківщини. Радянська влада усіляко унеможливлювала бодай вірогідність повернення народу на рідну землю. Шлях додому повноцінно відкрився лише після падіння СРСР. Не просто приймали кримських татар в Криму, але тим не менше народ повернувся, народ обживався в умовах демократичної України. Було відновлено діяльність Курултаю, органів національного самоврядування. Поступово йшло долання цього постгеноцидного стану кримських татар, але, на жаль, наступив 2014 рік. Москва захопила Крим, і ми побачили повернення репресивних практик, утиски, знищення органів національного самоврядування, заборону на в'їзд в Крим лідерам національного самоврядування, національним лідерам. Це може змінити лише відновлення територіальної цілісності України і відновлення, відповідно, тих порядків, які існують у демократичній Україні. ЮАСАУС українського – це спеціальний випуск до 78-ї річниці депортації кримських татар. І ця подія вписана вже в контекст тої війни, яку Путін розпочав проти України 20 лютого, насправді 2014 року, а 24 лютого цього року це була гаряча стадія з спробою окупації всієї країни. І тою відповіддю, який путінський режим не очікував отримати від українців, українських громадян, української армії та українських союзників по всьому світу. Ми будемо говорити в цьому блоці з першою заступницею міністра закордонних справ України Емія Джипар. Вона згодом приєднається до вас. А в нашій студії генеральний консул України в Стамбулі, пан Роман Недзельський. Вітаю вас. З вами ми будемо говорити про речі, з якими стикаються громадяни України, які опинилися через війну тут, в Стамбулі, в найбільшому місті Туреччини, яке називають ще її державою країною в країні з населенням понад 20 мільйонів. Місто цікаве, але досить складне. З чим найбільше стикаються? З чим ви стикаєтесь того, чого не було до гарячої стадії війни? Дякую, Османе. Насправді, з першого дня війни, прямо з першого дня війни, ми в консульстві зібралися і під консульством приїхали вже тоді десятки наших громадян, які зрозуміли, що вони не зможуть потрапити в Україну. І почались питання, де нам поселитися, де ми будемо проживати, що буде далі. Їхати ми не можемо, в'їжджати не можемо, тому що літають ракети, ми боїмося за наших дітей. Це в основному жінки і діти. З того часу ми почали активно працювати над пошуком місця проживання для наших громадян. За той час ми поселили вже понад 1000 українців, які деякі з них виїжджали, деякі з них приїжджали. Загалом понад 1000 громадян України. Наприклад, на цей час в одному з готелів Стамбула проживає 500 громадян, тільки в одному готелі 500 громадян України. Я дуже дякую бізнесмену, власнику готелю за те, що він долучився і своїм коштом вже рахує. Чому ми боїмося називати ім'я власника? Такі люди, і їхні імена, і їхні бренди мають лунати. Чому ні? 500 розмістити, та просто взяти 250 номерів, якщо в середньому по 2, і просто віддати і платити за них самому. Це така річ, яку заслуговує. Кажіть, це не така вже, це не комерційна реклама, знаєте. Звати його пан Сарухан, а не знаю, чи варто казати про локацію наших громадян в цілях безпеки. Добре.
Тому я думаю, локацію готелю я називати не буду. Але цей готель, прийняв 500 наших громадян, які вже 3-й місяць там проживають. І він каже, будуть жити стільки Пане Роман, але ж до Стамбулу відноситься, до Стамбульського округу не тільки місто Стамбул. Я так розумію, у нас лише 3 консульських округи: Анкара, посольство, Стамбул і Анталія. І країна з 82 провінцій розділена між цими, і Стамбул опікується всією європейською частиною і частиною азійською, так? І вам є чим опікуватися ще? По яких містах ще? Чи Стамбул найбільше приймає зараз? Однозначно, Стамбул найбільше приймає. По-перше, хабовий аеропорт, звідки прилітають наші громадяни. По-друге, всі, хто прямував з території Болгарії, Румунії, всі заїжджали перша точка – це Стамбул, якщо наземним транспортом рухатися. Потім вже вони, хто мав можливість подорожувати далі, вони їхали в Ізмір, Бурсу. Але знову ж таки, в Туреччину не так багато наших громадян приїхало, як приїхало в Європу. Наприклад, в Польщу тільки 3,5 наших громадян приїхали, і вся Європа прийняла мільйони наших громадян. В Туреччині в основному приїхали громадяни, які мають або родичів, або мають друзів в Туреччині. Тому що, якщо Європа на урядовому рівні прийняла рішення про забезпечення наших громадян, прийняття, скажімо так, я не люблю цього слова, але скажу біженців, так? Я скажу так, людей, які втікають від війни. Тимчасових пошукачів захисту від війни, вони не мають статус біженців, але вони мають певний соціал. Але вони користуються соціальними пільгами, робота, медичне обслуговування, якісь соціальні виплати і, дуже важливо, проживання. Те, що забезпечується на державному рівні. Нібито в Туреччині теж можна отримати цей статус, так? Можна отримати статус гуманітарний, але він не дає права на отримання безкоштовного житла. Він дає можливість на отримання безкоштовного медичного обслуговування в державних чи комунальних закладах. Тому, за даними Міграційної служби Туреччини, громадян України приїхало приблизно 70 тисяч. Але вони по всій Туреччині. Так само, те, що ви кажете, наш консульський округ великий, так, дійсно, наприклад, в Сакарії ми так само розмістили 173 наших громадян, це теж турецький бізнесмен, допоміг і розселив цілий готель, винайняв для наших дітей. 113 українських дітей проживають. І давайте ми приєднаємо до нашої розмови вже першу заступницю міністра закордонних справ України, пані Еміне Джипар. Пані Еміне, чи чуєте ви мене? Мама, селям алейкум, чую, не бачу. Ви можете не бачити, головне, вас бачить глядач, і ми бачимо. Ми робимо українською, бо у нас в студії пан генеральний консул України в місті Стамбул, пан Роман Недзельський. Щоб це було однією мовою, будемо говорити українською. Я бачу, до вас будуть політичні питання, консульські питання і питання людей, які втікають від війни, до пана Романа. Політичні питання до вас. І перші питання пов'язані з сьогоднішнім днем депортації, 78-ю річницю, який вписаний в контекст війни. На вашу думку, чи сьогодні українці і світ краще розуміють кримських татар, коли світ і ті, хто захоплювалися російською культурою, балетом і оперою, побачили, що стоїть за російською культурою, балетом і оперою? Що за ними стоїть захист російської мови зброєю і знищення цілих народів, кримських татар, чеченців, інгушів, купи народів Кавказу, купа самих українців впродовж 250 років панування Росії на Чорному морі. Чи розуміє світ краще сьогодні кримських татар і Україну? Мені видається, це усвідомлення, яке ми просуваємо фактично через свою болючу і трагічну історію вже 8 років, дійшло майже апофеозу. Я би так сказала, деякі країни досі ще потребують трансформації в загальному усвідомленні, тому що коли ми кажемо країна, це не тільки політичне керівництво, це широкий спектр учасників, стейкхолдерів суспільства, між якими є домовленість про те, що та чи інша тема, та чи інший наратив сприймається таким чином. Серед скептичних країн є досі деякі європейські країни, з якими українська дипломатія дуже активно працює. Але загалом, звісно, не можна не погодитись з тим, що після Бучі, Маріуполя, якщо ми беремо сучасний контекст війни, після 24 лютого,
до токсичної країни, воно вже є очевидним. І да, ми будемо продовжувати витискати Путіна, умовного колективного Путіна з мізків багатьох, в тому числі європейських політиків, які є ангажованими фінансово або політично, які досі вважають, що можна купувати російський газ або нафту з одного боку, а з іншого боку якось критикувати чинне російське лідерство за ці злочини. Тобто це все в нашій адженді. Якщо ми беремо тепер контекст депортації, однозначно ми сьогодні запустили інформаційну кампанію, символом якої став Наріман Джелял, заступник Меджлісу кримськотатарського народу, який вже більше ніж 250 днів знаходиться в СІЗО за абсолютно видумані, сфабриковані звинувачення. Сьогодні всі амбасади розпустили українські прапори, багато з амбасад вивісили кримськотатарські прапори на знак солідарності. Проводиться інформаційна кампанія, проводиться роз'яснення, інтерв'ю наших послів, де розповідається про депортацію. І саме такий історичний контекст дозволяє нам показати континуїтет, продовження, що ці злочини, вони не є новими злочинами, вони по суті повторюються сторіччями, і як ви самі абсолютно влучно сказали, багато народів були пригнічені і є, коли мова йде про затирання ідентичності, історії, про формування цілих поколінь Іванів, непомнящих родства. І, зокрема, мені здається, українському суспільству треба буде ще дуже активно працювати з російським суспільством, поствоєнним, я маю на увазі, коли треба буде очищати сприйняття історії в багатьох народів, в тому числі кавказьких народів, які сьогодні виправдовують Путіна. Тому що десятки років пропаганди, десятки років... Я дозволю собі, перед тим, як ми почнемо працювати з російським суспільством, давайте попрацюємо з українським і кримськотатарським суспільством. Отут у нас перед паном Романом Недзельським в студії були молоді представники кримських татар Туреччини, предки яких ще в 19 столітті після Кримської війни опинилися тут. Вони знають свої коріння. Це еліта, фактично, це люди з кінематографу або з університету Богазичі, Босфорського університету, який входить до топ-500 світових університетів. І що розповідають вони? В Туреччині не знають майже про депортацію кримських татар, про депортацію черкесів знають більше. Для Туреччини і сьогодні будь-якої влади питання геноциду і слово геноцид є таким лячним, яке лякає через, ми розуміємо, певні події, пов'язані з 1915 роком. Туреччина уникає розповіді про кримських татар. Про кримських татар все закінчується на Османській імперії і 18 столітті. Потім кримські татари, які зникають, все, що відомо про кримських татар, що десь в Криму, які нібито незрозуміло чиї, українсько-російські, офіційно країна визнає його українським, але на рівні освіти, на рівні середньої і навіть вищої освіти не існує кримських татар в Туреччині. І що ми можемо робити з просуванням цієї ідеї? І це робить будь-який уряд, правий, лівий уряд. Вони уникають того, що кримські татари існують. Угу. Так. Я дозволю собі не погодитись з вашим твердженням, при тому не заперечуючи, що, можливо, в освітніх програмах немає достатньо інформації, але якщо ми беремо офіційний трек, не погоджусь, тому що постійно лунають заяви від Міністерства закордонних справ Туреччини, від президента Ердогана, його офісу і пана Ібрагіма Калина, від офіційних представників, від депутатів Міллі Кіллер, депутатів парламенту турецького. Тобто кримськотатарський трек, він як ніколи до тих років, як сьогодні, він є і присутній. Буквально сьогодні МЗС Туреччини видало заяву, де комеморативну фактично заяву присвячену депортації кримськотатарського народу. І президент Ердоган кожного разу, коли приїздить в Україну або приймає делегації з України, він завжди піднімає тему кримських татар і підтримки кримських татар. Тепер, якщо ми беремо оцей загальний трек освітній, я думаю, що дійсно це питання вже того, як система працює. Перший етап того, що Туреччина на офіційному рівні почала казати про депортацію як ніколи раніше. Кілька років тому назад цього не існувало. Офіційно почали відзначати депортацію кілька років тому назад, здається, 2018 року, через ЙОТБ, через агенцію, яка займається
спорідненими спільнотами. Да? Це як наче міністерство, але це агенція, яка вписана в державну систему влади турецької, і яка сьогодні теж реалізує програму на підтримки кримських татар. Але по освіті я вважаю, що це треба просто знизу, оскільки держава вона не може контролювати якби все. Мені здається, що дуже багато залежить і від дернеків кримськотатарського народу, яких є ціла мережа, і від їх ініціатив, зокрема по розповсюдженню знань про депортацію кримських татар як таких. І коли ми кажемо сьогодні, що кримські татар в Туреччині є від 2 мільйонів до 5, да, то мені здається, що нам також треба працювати і Меджлісу кримськотатарського народу, і Всесвітньому конгресу кримських татар, зокрема по активізації оцього потенціалу дернеків, да, представництв для таких цілей, про які ви кажете. А тепер питання буде до 2 дипломатів, і до генерального консула пана Романа Недзельського, і до вас, пані Еміне. До окупації і спроби незаконної анексії Криму 2014 року лише 4 кримських татари в Туреччині отримали посвідку про закордонного українця. Тобто, з одного боку, країна виголошувала, що всі ми політичні українці. Коли доходило до справи, співвідношення було трохи дивним. Після окупації нібито кримських татар почали сприймати як політичних українців з правом на автономію на рівні політичному. Але тепер давайте казати не про політичні речі, я не хочу провокувати на політичні речі. Чи сьогодні процес на рівні, коли будь-який громадянин Туреччини кримськотатарського походження, а значить походження українського за політичним визначенням, чи може він отримати з точки зору абсолютно чиновницького спокійно цю посвідку закордонного українця? Що він має робити? Чи все ж таки кримські татари йдуть якимось окремим списком через якісь докази через меджліси і дернеки? Як це має бути? Бо я хочу почути від дипломатів, і я хочу почути дати слово пану Роману Недзельському, потім пані Еміне Джипар. Дякую, пане Усмане. Ви праві. Я знаю, одну людину я точно знаю, доброго свого товариша, який отримав посвідчення закордонного українця, який є кримським татарином і народився вже тут на території Туреччини. Пане Романе, але ми думаємо, що в одному Стамбулі десь 1 мільйон 200 тисяч людей кримськотатарського походження. Перепрошую, Османе, давайте я тоді почну. Османе, давайте я, оскільки я зараз у відрядженні, я зараз в дорозі на польській території до Італії, аби взяти участь в комітеті міністерському Ради Європи, тому у мене трошки небагато часу. Скажу так, що є процедура, вона затверджена і постановою Кабінету міністрів, і відповідними підзаконними актами про отримання посвідки закордонного українства. В МЗС цим займається департамент культурного і гуманітарного співробітництва, і ця процедура стандартна. Тут немає окремих спільнот, які мають окремі процедури. Для цього я не скажу зараз в деталях, яка це процедура, але ти маєш довести своє коріння, і на основі цього є комісія, яка розглядає після всіх перевірок спеціальних служб, які там займає певний час. За оці роки ви абсолютно праві, Османе, коли кажуть, що політика держави до 2014 року сьогодні є різною, і власне ми самі бачимо, що кримськотатарський фактор є таким лакмусовим папірцем на тему, наскільки залежна або незалежна риторика Києва до цього. І власне ми сьогодні кажемо про те, що союз політичний кримських татар і українців він відбувається, і ми на таких прикладах теж бачимо навіть на кількості таких посвідчень. Наскільки мені відомо, це вже сотні людей, які отримали подібні посвідчення. І просто у мене прохання, якщо такі питання є, для того, щоб конкретику давати, попереджати заздалегідь, тому що є конкретні цифри, скільки кримських татар, які роки отримали такі посвідки. Я не запитую вас про цифри, тому що я їх маю. Я маю точні дані, тому це не питання, це не екзамен з математики для першого заступника міністра закордонних справ. Просто коли ми кажемо, що дернеки і мають включитися в цю роботу, то не сотні, а сотні тисяч кримських татар мають отримати такі посвідчення, щоб залучати їх до цієї роботи. Я вас відпускаю до вашого італійського відрядження. Бажаю вам успіхів. Це була перша заступниця міністра Еміне Джипар. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Продовжуємо з паном Романом Недзельським, генеральним консулом України в Стамбулі. Ви теж казали про те, що, знаєте, одну людину – це теж, давайте казати, дуже мало.
Ну, чесно кажучи, я приїхав до Стамбулу в листопаді минулого року, і за цей час я не чув жодного, ми не отримали жодного звернення. Нема звернення. Тобто Нема. це не цікаво самим кримським татарам, які тут є, чи не цікаво дернекам? Ви ж спілкуєтеся з дернеки? Це Зі всіма дернеками спілкуємося. Це дернеки, щоб українським глядачам було зрозуміло, дернеки це громади, да? Громади офіційні, громадські організації кримських татар і українців. Тут є дернеки українців. Зараз це спільно, як здається, вони дуже щільно між собою співпрацюють. І кримським татарам, громадянам Туреччини в кількох поколіннях, не цікаво ставати закордонними українцями. Ну, насправді, статус закордонного українця – це дуже корисно для молоді, наприклад, могло би бути, тому що це є можливість навчатися безкоштовно там за певними квотами в українських навчальних закладах. Але здебільшого членами дернеків є люди середнього або старшого віку, тому такі пільги, можливо, їм не цікаві. Я, чесно кажучи, ніколи не цікавився цими питаннями, бо їх ніколи ніхто не ставив, що хтось хоче мати статус закордонного українця. Ви дуже праві. Зараз ми дуже активно працюємо. У нас є два дернеки, дві спілки, скажімо так, кримсько-татарських в Стамбулі зареєстрованих. У нас є дві спілки українських зареєстрованих. Ми проводимо... Це пов'язано з географічністю, да? Європейська частина і азійська частина Стамбулу. Це як для киян, зрозуміло, лівий і правий берег, да? І тому є дві спілки на кожному березі Босфору. Більше того, від початку війни кожного дня в центрі Стамбулу відбувається мітинг на підтримку України проти війни. Спочатку ми його проводили перед російським генконсульством, зараз ми проводимо... Це на закид українцям і вам, я був на одному з них, але те, що він відбувається перед італійським генконсульством, це трошки кумедно, тому що посунули зі стеклялю і воно на пері, я думаю, італійцям дуже приємно, але чому протестують українці перед італійським і не російським генконсульством, це, я так розумію, питання до турецької влади, так? Абсолютно питання до турецької влади, але тут треба враховувати... Ну, я закінчу те, що я хотів сказати про те, що ми проводимо ці мітинги, і там є кримські татари, українці, причому цей мітинг організовує кримська татарка кожного дня, всі вихідні від першого дня війни. Далі повертаючись до місця проведення... Здається, громадяни Туреччини приєднуються. Я бачив і турків, турецьких турків, які... Турки просто неймовірні. От є хлопці, молоді хлопці, студенти, вони навчилися настільки, за цей час навчилися так добре українських слоганів, різних цікавих, те, що ми в Україні, не буду казати в ефірі, те, що ми любимо казати, ну, вони просто неймовірні, молодці. Це звичайні турки. Тим більше, у нас в Стамбульському університеті є українські студії, де навчаються близько 100 турків української мови і літератури. Вони теж приходять і допомагають нашим проводити мітинги. Що стосується місця проведення. Місце, де ви казали, перед російським генконсульством, Істікляль, це, мабуть, одне з найбільш людних місць в Стамбулі. Тим більше в 2016 році, якщо не помиляюся, там були теракти, де загинуло дуже багато іноземців, зокрема громадян Німеччини. Тому турецька влада, вона в принципі на Істіклялі нікому не дозволяє проводити мітинги. Тому нам запропонували за кількасот метрів від російського генконсульства, але це офіційно отриманий дозвіл, і ми його отримали на відміну від, скажімо, тих самих рашистів, які хотіли свої побєдоносії робити на 9 травня. Вони цього не отримали. До речі, це можливо політичне питання, але це питання одночасно і, можна сказати, людське. Чи відчуваєте ви не як генеральний консул, а як людина українця, яка живе в Стамбулі, що вплив російський досить великий досі? І коли ми кажемо про наративи, людське слово – це російські меседжі, які лунають в медіа, які, можливо, я іноді думаю, що вони самі журналісти не відчувають, що ці впливи справді, вони намагаються бути нібито збалансованими, але нема балансу між вбивцею і того, яким вбивають. Не можна знайти середнє щось між абсолютно білим і чорним в такому випадку. І в медіях, коли намагаються бути збалансованими, вони фактично підіграють російській пропаганді тут, в турецьких медіа. Чи відчуваєте ви це як людина з свіжим поглядом, яка нещодавно працює, за кілька місяців до війни була призначена генеральним консулом? Ні, абсолютно. Ні. Жодного. Я вам скажу, я з початку війни не зустрів жодного громадянина Туреччини, який би не був на нашій стороні. Вони навіть не нейтральну позицію займають, а вони настільки проукраїнські. Пересічні громадяни Туреччини, вони просто неймовірні. З першого дня війни ми в консульстві отримали, під консульством був, скажу так, аншлаг.
Зранку до ночі приносили хто що міг, гуманітарну допомогу, хто квіти, хто дитячі іграшки. З навчальних закладів, зі шкіл діти приносили малюнки своїм одноліткам з України, щоб передати малюнки для українських дітей в школах. Я вже не кажу, скільки гуманітарної допомоги ми отримали. Тобто підтримка пересічних турків неймовірна. Ми проводили тим більше дуже багато інформаційних заходів для того, щоб донести до турецької аудиторії ті жахіття, які відбуваються в Україні, особливо присвячених дітям. У нас був великий захід в муніципалітеті Büyükçekmece, де ми зібрали 350 громадян Туреччини, правозахисників, представників засобів масової інформації, інших. І ми їм показували відео. Ми от мали відеозвернення і від омбудсмена пані Денісової. Люди сиділи зі сльозами на очах. Пан Екрем Імамоглу, який є мером Стамбула, чи вдалося вам зустрітися з ним? Все ж таки він керівник цього міста і він один з лідерів опозиційної республіканської народної партії, що є важливим в контексті турецької внутрішньої політики. Чи йому цікава ця тема, чи досі не було такої зустрічі між генеральним консулом і паном мером? З паном Імамоглу в мене була зустріч ще до війни. Це була протокольна ознайомча зустріч. Ми познайомилися. Під час війни я зустрічався з його заступником, я зустрічався з мерами муніципалітетів Бешикташу, Бейолу, Büyükçekmece, кілька разів Бекіркьою, вже навіть не згадаю. То, що ви перелічили, то означає, що це муніципалітети, які очолюють різні політичні сили, і всі вони готові зустрічатися з представниками України. Ну, ви знаєте, я особливо не звертав увагу на їхню партійну приналежність, тому що у нас були питання, які нам потрібно було вирішувати, і ми просили допомоги. Те ж саме, що я казав на початку інтерв'ю, поселення. Крім бізнесу і готелів, ми так само просили в муніципалітетів, щоб вони нам посприяли. Допомагають? Звичайно. Кожен з муніципалітетів давав свого часу 40, 50, 60 номерів в готелях, де ми тимчасово прихищали наших громадян. Тоді розкажіть про цю практичну сторону, про що ми говорили з пані Оленою Ващенко, яка є нашим консулом з питань медіа. До речі, це практичні поради українцям, які тут опинилися, в тому числі, які не змогли повернутися. Чим цей гуманітарний статус, де його отримують, бо є різні способи туристичного ікамєту або виду на проживання, але це досить дорого, хоч і швидко, але дорого, і він потребує багато бюрократичної процедури. Оцей, який потребує іноді людям медичної допомоги, а якщо їм є де жити, як він робиться, що вони мають зробити, куди мають звернутися? Тут найменший перелік документів необхідний. Для отримання гуманітарного статусу потрібно паспортне фото, копія паспорта, документ, який підтверджує місце проживання, тобто це може бути абсолютно будь-що, що людина там проживає. Головне, щоб було вказано, за якою адресою ви проживаєте. І, в принципі, все. Плюс сплата державного мита за надання цієї послуги, і люди зможуть ще продовжити на 3 місяці своє проживання тут. Поки що наші громадяни, які приїхали сюди після війни, мало хто звертався. Зрештою, як і інформує Міграційна служба Туреччини, особливо штрафувати нікого не будуть, якщо вони будуть виїжджати, і там кілька днів чи кілька тижнів вони понад термін дозволений будуть. Людей лякає, що цей гуманітарний статус передбачає забирання паспорту на виїзд з Туреччини. Вони не мають боятися і можуть звертатися за цими документами. Просто це єдиний такий надійний шлях для того, щоб легально перебувати і при виїзді знову ж таки потім не мати ніяких проблем. Тому ми рекомендуємо користатися цим статусом. Які послуги тепер з'явилися для громадян України за кордоном через те, що багато людей не можуть повернутися в країну? Є питання народжених дітей або дітей, які не узаконені в шлюбі, якщо хочеться їх узаконити. Питання паспортів, кажуть, що будуть додаткові речі з паспортами робитися. Що з переліку послуг з'являється тепер в консульських установах? Топ номер 1 консульських послуг – це паспортні дії. Це не тільки оформлення паспортів, але це все, що стосується документів для виїзду за кордон. Але ж вони і раніше були закордонні паспорти, робилися в Звичайно. У нас з 2014 року централізоване оформлення закордонних паспортів, тому проблема у нас настала. Тому що з початком війни люди виїжджали з України, хто без документів, хто з проблемними документами, наприклад, з просроченими закордонними паспортами.
І опинившись тут же, хто планував їхати в третю країну, тому що там родичі, друзі і так далі, або хтось планував повертатися в Україну, і всі ці кейси нам потрібно було вирішувати. Ми оформлювали і продовжуємо оформлювати посвідчення особи на повернення в Україну особам, які взагалі без документів сюди в'їхали. Ми продовжуємо термін дії паспортів, якщо це дозволяє їхній закордонний паспорт. Або ми вже почали приймати на оформлення закордонних паспортів. Але, знову ж таки, якщо раніше до війни логістика у нас була налагоджена таким чином, що закордонний паспорт можна було отримати там навіть за 2 тижні, зараз ми рекомендуємо людям з розумінням поставитися, тому що навіть відповідно до законодавства закордонний паспорт оформлюється до 3 місяців. Логістика порушена. Паспорти ми не можемо отримати дипломатичною і командирською поштою, як це було раніше, тому ми їх отримуємо найближчою оказією. Ми стараємося... Що таке найближчою оказією? Найближча оказія – це найближчий можливий спосіб отримання. Тобто це колеги, які їдуть у відрядження або в Україну, або хтось до нас з дипломатів, з наших колег їде у відрядження в Туреччину, беруть паспорти, привозять і тоді ми роздаємо людям. Дякую. Це був Роман Недзельський, генеральний консул України в Стамбулі, який відповів на багато питань. Ще багато лишилося. Я думаю, що як тільки відкриється власна студія, яка робиться у нас разом з IPCR і Суспільним телебаченням України, ми будемо частіше бачитися. А зараз пропонуємо подивитися звернення президента України Володимира Зеленського в зв'язку з 78-ю річницею депортації кримських татар сталінським режимом до Узбекистану, Сибіру, в яких протягом перших 3 років, після якої загинула майже половина корінного народу України. Шановні громадяни, увесь наш великий народ. У цей день минулого року я говорив про те, що ми повернемось до Криму. Щороку, 18 травня, Україна вшановує пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. Народу, який хотіли позбавити батьківщини. Народу, який хотіли позбавити життя. Народу, чию історію і чиє ім'я хотіли стерти. Але народу, який зумів повернутися додому, зумів зберегти себе і свою правду. 18 травня 1944 року радянська влада почала примусову депортацію корінного народу Криму, кримських татар, з їх єдиної батьківщини. Після страшної війни, яка пройшла Кримом, як і всією Україною, як і всією Європою, цілий народ тоді поставили на межу виживання. Під час депортації і після неї, коли кримсько-татарський народ був примушений жити на чужині, загинула майже половина з вимушено переселених. Майже половина народу. Це був свідомий злочин тиранії проти народу і проти людяності, як такої. Сьогодні ми знову звертаємось до того, що було пережито тоді. І робимо це в умовах, коли нащадки тієї тиранії не лише вдруге намагаються позбавити кримських татар їхнього дому ще з 2014 року. Але коли вони хочуть відібрати дім вже у всього багатомільйонного українського народу, у всіх, хто живе на нашій землі. Значні території під окупацією російської армії. Там створені так звані фільтраційні табори, через які проводять сотні тисяч людей. Окупанти знищують наші міста, наші села. Вони змусили більше 12 мільйонів українців і українок полишити свої домівки. І вони знову, як і 78 років тому, примусово депортують сотні тисяч наших людей на чужину, у віддалені райони. Минулого року, 18 травня, звертаючись до народу, я згадував рядки кримсько-татарської поетеси Лілі Буджурової «Коли ми повернемось». Когда мы вернемся домой, всем народам, придется вам вспомнить, откуда мы родом, придется вам вспомнить, откуда вы сами, незванными здесь, об'явились гостями. І ось цьогоріч, у дні цієї війни, ми доводимо, Україна дійсно повертається. Правда повертається і народ повертається.
Повномасштабне вторгнення Росії, яка черпає натхнення у найгіршому, що світ бачив в 40-х роках ХХ століття, піднімає з попелу пережити у той час. Однак спонукає нас повертати і цих окупантів до того, що зрештою переживають усі антилюдські режими, а саме до їхнього програшу. Територія північних областей нашої держави вже звільнена. Ми повертаємо Харківщину. Захисники і захисниці нашої держави стримують найбільш відчайдушні зусилля окупантів на Донбасі. Збройні сили України одночасно відбивають атаки російських військ і на півдні. Ми захищаємо Запоріжжя, Миколаїв, Одесу. І ми пам'ятаємо про кожне місто і про кожну громаду, які ще перебувають в окупації. Я завжди підкреслюю, в тимчасовій окупації. І, звичайно, ми пам'ятаємо про Крим. Окупаційні війська вже зазнали в Україні таких поразок, яких Росія не бачила десятки років у різних війнах. Отруєні державною пропагандою, багато росіян ще просто не усвідомлюють цього, не хочуть бачити, наскільки великі їхні втрати у різних сенсах цього слова. Люди, економіка, культура, майбутнє. Але життя змусить їх відчути ці втрати. 1944 року, виселяючи кримських татар з їхньої землі, тодішні кати народу були впевнені, що ніхто із переселених не повернеться додому, в Крим. Зараз, намагаючись окупувати Україну і зруйнувати наше життя, теперішні кати народу також були впевнені, що у них все вийде і що ми нібито не витримаємо. А ми витримали і боремось, щоб повернути в кожний куточок нашого дому життя. І повертаємось. Сьогодні саме у цей день я підписую ухвалений Верховною Радою закон про соціальний і правовий захист осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та членів їхніх сімей. Цей закон для захисту усіх тих звичайних мирних цивільних людей, хто зазнав репресій від окупантів і хто був захоплений ними у полон. Цей закон, зокрема, і для Нарімана Джелялова і багатьох інших, хто у Криму, у своєму рідному домі, позбавлений чужинцями волі, для тих, хто утримується в тюрмах на півострові і хто вивезений в Росію. Цей закон для рідних і близьких усіх бранців Кремля в Донецьку, Луганську, в усіх тих районах і в Криму. Для усіх, хто зазнав знущань від ворога. Це допомога і захист. І ми обов'язково відновимо справедливість. Керим, Сербест, Оладжак. Вічна пам'ять усім жертвам геноциду кримсько-татарського народу. Havadan uçan samalotun kanatına konayım. Aylıkta değil, yıllıkta değil, ömürlük yarim olayım. Aylıkta değil, yıllıkta değil, ömürlük yarim olayım. Havadan uçan samalotun kanatında gümüş var.
yarim gelmez oldu. Elbet onda bir iş var. Uçtu da yarim gelmez oldu. Elbet onda bir iş var. Ana benim babam da var mı? Kayda gitti bölmedi. Herkesi babası kaytıp da gelsin. Benim babam gelmedi. Herkesi babası kaytıp da gelsin. Benim babam gelmedi. Яшасин, Крим-татар Халки. Крим – це Україна. Слава Україні! Героям слава! Спеціальний випуск USAUS українською, і в цьому блоці наш гость вже готова. Це представниця президента України в Криму Таміла Ташева. Таміла Ханом вже на прямому зв'язку, і ми виводимо її на екран. Хайрлах Шамлар, Таміла Ханом. Селям алейкум, хайрлах Шамлар. 78-ма річниця депортації кримських татар, як і всі 8 років останніх зі спробою незаконної анексії, з окупації українського півострова, яким є Крим, пов'язана з тим, що тепер про депортацію починає дізнаватися світ. Про депортацію знають більше громадян України. Як ви можете оцінити ці 8 років пізнавання Україною кримських татар? Перше, варто сказати, що в 1944 році, коли відбулась окупація кримських татар, 78 років тому, і коли кримських татар всіх депортували в товарних вагонах, в 2014 році ми почали бачити, як кримських татар змушували покидати свої домівки. Фактично ми це називаємо гібридною депортацією. А те, що ми бачимо після 24 лютого, після повномасштабного вторгнення, це фактично новий виток депортації, але не лише тепер для кримських татар, а фактично це той злочин, який Росія повторює по відношенню до всіх громадян України, яких захоплює, саджає примусово у машини, у автобуси і фактично вивозять насильницьки на територію Російської Федерації. Це біля 500 тисяч осіб на даний момент. Це цифри, якими оперує президент України, вивезені насильно на територію Російської Федерації через територію ОРДЛО або через територію Криму.
Тому ми бачимо, що такі злочини повторюються. На жаль, як каже Ярослав Грицак, історія нічого не вчить. Да? І ті злочини, які ми бачили 78 років тому, вони повторюються вже в 21 столітті, в 2022 році. Перепрошую, пані Таміло. Дійсно, всі громадяни України, кожен громадянин України, що важливо, як Україна ставиться і не забуває про жодне ім'я, про жодну людину, яка там здає по справі Хізбут Тахрір, яку відправили десь в Єнісейськ. Тобто вся Україна живе як одна мережа людей, які підтримують один одного, і це ситуація, коли суспільство і держава, і окремі організації, і різні політичні сили все працює як єдина горизонтальна система, де є вертикаль, підтримується горизонтально, горизонталь вертикально. І це, як написав Ніл Фергюсон, і є робить суспільство потужним, сильним, яке може опиратися будь-які навалі і вистоювати в таких умовах, що відрізняє від російського суспільства, де є виняткова вертикаль, і ніколи в історії не було горизонтальних зв'язків. І тому, коли хтось на вершині цієї вертикалі зникає, помирає, але позбувається посади, все це руйнується, все це зникає, перетворюється на хаос, на жорстке протистояння, але потім по новій, як оця пліснява починає відроджувати цю вертикаль і починає знову репресувати і знищувати все навколо. Це я намагаюся пояснити те, що відбувається з Україною і Росією впродовж цих 8 років війни. Але є окремі люди, про яких варто згадувати постійно. Це люди, яких їхня політична доля, їхня людська, громадянська, робить їх особливими жертвами цього режиму. І я хочу згадати про Нарімана Джелялова, який вже 250 днів перебуває за ґратами російської репресивної машини, і якому загрожує 19 років ув'язнення, якщо Україна найближчим чином, потужна Україна, з потужними союзниками не звільнить Крим від цієї окупації. Ми бачимо, що українські сили дають дуже жорстку відповідь росіянам, окупаційним військам, але ми ж розуміємо, що Україна не робить певних кроків, і казалося це і за попереднього президента, що немає військового вирішення конфлікту лише тому, що Україна дбає про своїх громадян, про всі 2 мільйони. Навіть якщо хтось з них помилявся і пішов неправильним шляхом, бравши участь в цьому так званому референдумі. Але як ви вбачаєте, в які строки, можливо це складне питання, оця не військова або військово-дипломатичне звільнення Криму може статися? Як ви це прогнозуєте, як людина, яка дотична до інформації? По-перше, дуже дякую про згадування імені Нарімана Джелялова, першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу, мого дійсно дуже хорошого друга. Сьогодні Міністерство закордонних справ України присвятило початок кампанії Наріману Джелялову. Окрім того, сьогодні у виступі президента України і до народу, присвячене 18 травня жертвам геноциду кримськотатарського народу, президент згадав власне ім'я Нарімана Джелялова поряд з іншими іменами під час підписання законопроекту на підтримку політичних в'язнів Кремля, і це дуже важливо про це згадувати. Звісно, що ми боремось не лише за Нарімана, а і за інших 129 наших громадян, які перебувають на території або Криму, або на території Російської Федерації. Це і Сіран Салієв, і Сервєр Мустафаєв, і Узір Абдулаєв, і багато інших імен. Нагадаю, що більше 80% з політв'язнів є кримськими татарами, і тому дуже важливо було, що навіть в цей символічний день цей законопроект був підписаний. Якщо відповідати на другу частину вашого питання, ми насправді боремось за повернення території абсолютно всіх, включно з Кримом і включно з Донбасом. Ми розглядаємо людей, які проживають на окупованих територіях, і в тому числі на новоокупованих територіях, на території Херсонської області, Запорізької, там частково Миколаївської і так далі, як жертв окупації, жертв російської агресії. Ми не звинувачуємо людей в тому, що там хтось змушений був, там, я не знаю, щось викладати у школі. Звісно, що ми намагаємось посилати посили про те, що, будь ласка, збережіться, збережіть своє життя. Звісно, не вчинюйте злочинів, за які вас можуть покарати
або там ви можете підпасти під люстрацію, але все одно ми звертаємось до вас і відносимося як до жертв агресії власне Росії і не будемо переслідувати наших українських громадян після повернення контролю над територіями. І Крим, звісно, ми будемо повертати в першу чергу політико-дипломатичним шляхом, але не лише. Варто говорити, що ми маємо різні асиметричні заходи використовувати для повернення території, як сказав президент неодноразово, і в тому числі у зверненні сьогоднішньому до українських громадян, і, зокрема, до тих людей, які проживають в Криму, що ми боремось і воюємо в цій війні за всі території, включно з Кримом, і ми обов'язково повернемось додому. Пані Антоніно, впродовж нашого, от коли ми почали мовити як ЮАСАУ з 15 березня звідси, зі Стамбула, ми зібрали багато інформації. У нас протягом 3 тижнів в Генічеську, на Херсонщині працювали наші власкори до певного часу, поки це можна було робити, поки в них були сили і потужності це робити, поки вони не покинули цю територію. Багато чого відбувається на цих територіях, окупованих Росією. Чи маємо ми інформацію? До речі, і ця репресії стосується і кримських татар, тої громади, яка склалася в 60-ті, 90-ті, до 90-х років на територіях колишнього Новотроїцького, Генічеського району Херсонщини, Мелітопольського району Запорізької області і аж до Маріуполя, де є громади ще 1774 року, часів Кримського ханства, коли тюрки християнського походження, фактично християни, кримські татари Готського митрополії Константинопольського патріархату, а також Вірменської церкви, були переселені або депортовані, давайте казати, Катериною II на ці території. Що ми знаємо по людях? Це дійсно складно, особливо після знищеного вщент Маріуполя. Що ми знаємо про тих людей, які утримуються також у в'язницях або на підвалах? Чи можливо взагалі збирати цю інформацію? Я навіть не уявляю, хоча ви маєте досвід не тільки чиновницький, а правозахисний впродовж багатьох років. Чи можемо мати вже інформацію про яку кількість людей, репресованих російською машиною, йдеться мова, хоча б там, ну я не знаю, в десятках, тисячах, в сотнях, в плюс-мінус, в чому. Я, знаєте, навіть питання я ставлю своє дуже нефахово і віддаю його на відкуп вам відповідати, як ви вважаєте за потрібне на це. Да, дякую, Османе. Незважаючи на те, що наш мандат не розповсюджується на територію Херсонської області або на новоокуповані території, ми, звичайно, що відслідковуємо ситуацію, тому що Крим межує з Херсонською областю. Дійсно, ви правильно сказали, що історично велика громада кримських татар проживає на території Херсонської області, Запорізької в тому числі. Сьогодні я слухала звернення Івана Федорова, мера Мелітополя, який був теж викрадений всередині, десь в березні місяці, був потім звільнений. Він теж говорив про дуже активну громаду кримських татар у місті Мелітополі, які продовжували чинити спротив, коли росіяни зайшли на територію міста. Це дуже активна громада. Дійсно, на території Генічеської, Новоолексіївки проживало біля 10 тисяч кримських татар. На превеликий жаль, за нашою інформацією, близько 70% з цих осіб вони виїхали з території області через боязнь винищення фактичного. І першими, до кого приходили власне окупаційні війська, які ходили фактично з готовими списками людей, які брали участь або в антитерористичній операції, або в громадянській блокаді Криму, або брали участь в якихось активістах, рухах, і в тому числі Меджлісу кримсько-татарського народу, до них приходили додому, тому відповідно вони виїжджали з території Херсонської області, когось затримували, власне, або на адмінмежі з Кримом, або вже в Сімферопольському районі, звинувачували в участі у незаконному, як вони говорять, збройному формуванні імені Намана Челібіджхайна батальйоні. Тому це така страшна ситуація для кримських татар, які проживають на території Херсонської області, або загалом для українців, наших українських громадян, які проживають на території цих областей. За нашою інформацією, біля 500 осіб мінімум знаходяться зараз в місцях утримання в різного роду підвальних
приміщеннях, і в СІЗО Херсонському, і в там одному з ПТУ міста Херсона, і в власне, і в Генічеську так само є підвальні приміщення, де їх тримають, або їх переміщають на територію Криму, зокрема в Сімферопольське СІЗО. За нашою інформацією, один з блоків Сімферопольського СІЗО відданий фактично на під військовополонених та цивільних заручників. За нашою інформацією, туди в тому числі привозять і тих людей, яких фактично депортували, викрадали з території, наприклад, Маріуполя, і це не військові, а зазвичай звичайні громадяни, які бачили звірства і катування російських військових щодо наших цивільних громадян. Тому це жахи, які ми бачимо на території Херсонщини, і вони не шкодують людей. Ми інформацію маємо, і в тому числі від активістів, які вже просиділи певний час на підвалах і потім виїхали з території Херсонської області. Тому це сотні людей, я не скажу, що тисячі, про тисячі нам невідомо, але от ми знаємо про більше ніж 500 осіб, утримуються в підвальних приміщеннях і зазнають катування нелюдського поводження. І в мене до пані Таміли ще два питання, тому ми не полишаємо і ми залишаємося. І я просто пропоную одночасно подивитися невеличкі відеофрагменти з Криму. Це з Ічки, селище Ічки, або радянською називається, ну, до речі, радянською називається Совєтське. А це кримськотатарська або історична назва Ічки. Там були сьогодні і дува, і події, пов'язані до Дня депортації. Регіон населений кримськими татарами. Ви зараз бачите це на своїх екранах. Люди і старшого віку, і молодь збираються. Це ті форми публічні, до яких навіть російська окупаційна влада змушена з цим змиритися, бо це форма традиційного ісламу для Криму, коли люди збираються почитати молитву, але одночасно вони можуть поговорити про багато речей, обмінятися думками, і це не має ні в кого виникати сумнівів, про що люди говорять, і до чого воно присвячено, і що вони підтримують, і проти чого вони, хоча вони не мають права вимовляти слово «війна», або ще щось, за що можна отримати до 15 років ув'язнення. Ви це побачили зараз на своїх екранах. Ми, до речі, окремо очікуємо зв'язку з Кримом з такою ініціативою, як «Жовта стрічка». Це фактично вже публічні акції протесту в Криму, які організовує молодь, яка дуже обізнана, дуже попереджена про те, що їх будуть затримати ФСБ, саджати у в'язниці. Але ці люди, наскільки ми знаємо зараз, націлені на те, щоб приєднатися до руху кримських татар. Люди інших національностей, бачачи, як корінний народ чинить супротив, мирний супротив 8 років, молодь різних національностей починає в Криму приєднуватися до цього. І знаєте, до сліз ми бажаємо їм сьогодні витримати цей тиск, який робить Росія. І хочу, до речі, спитати у вас, пані Таміло, ваш мандат не розповсюджується на інші території. Чи нема думки, можливо, це провокативно, робити постійне представництво в Криму і для інших окупованих територій, бо команда досить ефективна і показала впродовж менше ніж 2 років, на що здатна, чого не було в попередні 30 років існування цього органу, аж до ухвалення потрібних законів, як для кримських татар, так в цілому для півострова і не тільки для Криму. Це те, що пов'язане з ув'язненими людьми, а це стосується і Донбасу. Команда досить має потужний GR або Government Relations, вміє з цим працювати, і чи нема такої думки робити ваш орган дотичним до всього, що межує від Миколаївщини до Донбасу? Осман, по-перше, дякую за таку оцінку. Нам, правда, вона дуже важлива, і ми з командою багато зусиль вкладали в те, щоб і утвердити представництво як сильний орган, який працює в умовах тимчасової окупації. Але варто сказати, що ми в першу чергу покладаємо наші надії і зусилля на наші Збройні Сили України. Я впевнена, що ми відіб'ємо абсолютно всі наші території. На даний момент працюють військово-цивільні адміністрації, це дуже важливо, на базі обласних адміністрацій. І вони зараз виконують ту роботу, яку вони мають виконувати. Тому я би додаткових
функцій і Тоді розширення я знаю, мандату все ж таки мені редактори попереджають, що не давали. вам треба на інший ефір, тому останнє питання. До цього дня депортації кримських татар йшлася мова, що буде ухвалений закон про статус кримськотатарського народу. Чи він відкладений зараз, що з ним відбувається, чи можна 30 секунд, якщо можливо. Так, дякую, Османе. На даний момент законопроект ще не розроблений до кінця. Ми минулого разу, коли з вами зустрічалися, власне, я говорила, що він потребує достатньо серйозних допрацювань. Та версія, яка нам потрапила колись в руки ще в 2019 році. Ми плануємо, що все ж таки ми будемо працювати протягом 2022 року над ним і сподіваємось до кінця року спробувати його принаймні зареєструвати в Верховній Раді, працювати над його прийняттям і ухваленням. Певна робота застопорилась, і це варто розуміти, да, це логічно пояснення, тому що почалася збройна агресія, нова ця хвиля повномасштабного вторгнення на територію нашої держави. Народні депутати України зараз голосують здебільшого законопроекти, які пов'язані з дуже швидким прийняттям рішень, фактично без обговорень і так далі, да? Тобто пов'язаних з економікою нашої держави, з військовим станом, з рядом питань пов'язаних з війною в нашій державі. Тому ми маємо гарно допрацювати цей проект і після того його вносити. Тому ми деякі законодавчі ініціативи, які входять в законопроектну діяльність нашу в рамках Кримської платформи, ми певною мірою призупинили, хоча все одно один з проєктів, наприклад, ми змогли з народними депутатами зареєструвати, що це щодо фактів народження та смерті і отримання їх за спрощеною процедурою для мешканців тимчасово окупованої про статус кримськотатарського народу, автономію, він відкладений до осені, я так розумію, да? Ці законопроекти до осені чи до наступного року? Я вам не можу точно сказати, до якого часу він відкладений. Зараз ми хочемо зібрати робочу групу, щоб його допрацювати, тому що в лютому фактично призупинилась діяльність не лише наша, да, а в першу чергу, я би сказала, експертна, тому що багато громадських організацій, експертів переключили певну свою увагу, да, на те, що потрібно було робити тут і зараз, зокрема щодо документування порушень прав людини і воєнних злочинів, злочинів геноциду, вчинених в рамках війни, да, як широкомасштабної. Тому ми зараз хочемо поновити роботу над цим законопроектом. Я думаю, коли будуть новини, я обов'язково вас буду. Я дуже дякую Тамілі Літашевій, представниці президента України в Криму. Лише нагадаю, що це вікно можливості є для ухвалення правильних законопроєктів, добре пророблених. І сподіваюся, що українські законодавчі органи, суспільство не забуватимуть, громадські організації, що першими жертвами воєнних злочинів Росії теж стали кримські татари 8 років тому. І тому експертне середовище і законодавчі органи мають все ж таки звернути і на це, в тому числі, увагу, щоб просування цього законодавчого процесу не зупинялося через військові дії і повномасштабне вторгнення Росії до України. Дякую, пані Таміла, і чекаємо вас на наступних наших ефірах. Дякую. І ми зараз будемо говорити, спробуємо зустрітись, включити до нашого ефіру жовту стрічку. Це ініціатива Сімферопольська, ініціатива Акмеджитська, скажімо, на справжню назву нашого міста, яке було змінено теж в волюнтаристський спосіб після першої анексії Криму 1783 року. Так, ми спробуємо робити це по аудіозв'язку, тому що, давайте зробимо так, я випадково натиснув на відео. Якщо зараз ми зможемо зв'язатися лише аудіозв'язком, не показуючи облич цієї молоді, не називаючи імен, то... Алло. Доброго вечора. Доброго вечора. Це ЮАСАУС, наш марафон до 78-ї річниці депортації кримських татар, який зараз вписаний в контекст війни Росії проти України. Ми попередили наших глядачів, що ви ініціатива молоді «Жовта стрічка» з Акмеджита, або сьогоднішньої назви Сімферополя, людей, які виступають проти окупації Криму і решти території України Російською Федерацією. Розкажіть про себе те, що ви можете розповісти. Що ви робите?
Всім доброго вечора. Ми рух ненасильницького спротиву «Жовта стрічка». Організовуємо різні акції, які направлені на деокупацію України, які агітують людей ставати до боротьби за деокупацію України, за сприяння Збройним силам України. І нагадуємо все-таки, чий Крим постійно, що Крим – це Україна. І, власне, ми цим займаємось 24 лютого. Скажіть, будь ласка, наскільки ви щільно співпрацюєте з кримськотатарськими активістами, які 8 років в різний спосіб теж мирно вказують супротив, і їх досить багато? Чи маєте ви контакти і чи маєте ви співпрацю з кримськотатарськими організаціями? Основний наш фокус діяльності спершу був по Херсонській області, по деяким окупованим районам Запорізької області, а по кримським татарам у нас є мінімальні контакти з окремими активістами. Я би хотів, щоб їхні імена залишалися анонімними. Що вдається робити по Криму? Тому що, наскільки мені сказали, що «Жовта стрічка» і в Криму щось воліє робити, незважаючи на те, що ФСБ дуже щільно контролює будь-який рух, будь-яку розмову, будь-яку смс-ку. Тому я не наполягаю вас називати те, що не можна називати. Як ви вбачаєте роботу в такій складній території, як Крим, і в такій складній території, як Херсонщина і Запорізька область? По Криму відразу хочу розвіяти міфи на рахунок ФСБ. Вони не такі вже страшні і не такі потужні, яких малюють. От нам вже постійно малювали російську армію, яка вона потужна, друга армія світу, а по факту ми бачимо те, що бачимо. Так само і ФСБ. Коли ми організовували мітинг і збирали людей, агітували людей долучатись до мітингу в Сімферополі, ми бачили, що нам почали писати різні акаунти в Телеграмі, в Вайбері, в Ватсапі з метою дізнатися, де саме буде місце збору активістів. Користуючись нагодою, хочу всім передати привіт. Ми успішно провели наш секретний мітинг, роздали план дій щодо руху спротиву окупації РФ, і все тільки починається. Я трошки не зрозумів, що таке секретний мітинг, тобто як це виглядає, щоб було глядачу зрозуміло. Ми призначили в секретному місці в окремий час збір активістів. І це чисельна якась акція, чи це така локальна відбулася вона? Що можна про неї розповісти? Сьогодні це була локальна акція, сьогодні було присутньо з нашим підрахунком понад 400 людей. Відразу кажу, що не всі мали атрибути жовтої стрічки, але всі отримали план дій. Ми тільки починаємо нашу діяльність по Криму. Ми отримували разом з тим ще дуже багато вітальних повідомлень щодо того, що люди хочуть вийти, але бояться. Ми, якщо чесно, не очікували, що отримаємо аж таку підтримку по Криму. Всього лиш за добу, за 24 години ми назбирали на Фейсбуці більше 3000 відповідей, чи люди йдуть на мітинг чи ні, і крім цього ще й в Телеграмі, в Ватсапі дуже багато людей зголошувалися йти на мітинг. Ми розуміємо всю небезпеку ФСБ, ми розуміємо, що кожен активіст в Криму, він на вагу золота. Але зараз пишеться нова історія України і потрібно боротися за кожну її сторінку. Чи аналізували для себе люди, якого походження, в тому числі етнічного, приєднуються, якого віку? От таку антропологію людей, які зголошувалися в Фейсбуці, а потім реально прийшли. Оце теж цікава інформація. Реально більше старших. Більше старших, так. Походженням, про що ви можете сказати про походження цих людей? Я, чесно кажучи, не дуже звертав увагу на це. Так, але ми всі громадяни України і хочемо одного, це якнайшвидше повернути Крим додому і повернути всі тимчасово окуповані території назад. Дякую. Це був активіст, скажімо, руху «Жовта стрічка». Можна називати вас рухом, так? Рух «Жовта стрічка». Так, рух спротиву. Рух ненасильницького спротиву «Жовта стрічка», якому вдалося в Ак-Месджиті, або як Катерининською зміною після анексії 83-го року, 18 століття, це називається Сімферополь. Там вдалося зібрати понад 400 людей,
здебільшого старшого віку, які готові вказувати публічний спротив в вигляді мирних насильницьких акцій, незважаючи на тиск з боку Федеральної служби безпеки Російської Федерації, яка є частиною окупаційної репресивної машини в Криму. Крім того, жовта стрічка має ініціативи по Херсонщині і Запоріжжю, тих територіях цих областей, які теж перебувають під окупаційними військами Росії, країни-окупанта, яка розпочала 24 числа гарячу стадію війни, а справжня війна розпочалася проти України ще 20 лютого 2014 року, коли в Ак'ярі або в Севастополі обрали так званого народного мера Чалого. І оце впродовж 8 років ми бачимо цю нову ініціативу. Ми бажаємо цієї ініціативи менше жертв, більше ефективності і охопити кожне село, кожне селище, кожне місто Криму, а також прилеглих окупованих територіях, щоб якнайшвидше, я бажаю навіть цього року нам всім під Новий рік, чи навіть на осінь, на бархатний сезон, зустрітися з вами в Бахчисараї або в Ялті. Успіху вам, жовта стрічка, і ми будемо сподіватися, що будемо зустрічатися ще в наших ефірах. Дякую. У нас невеличка перерва для того, щоб ви побачили. Дякую. Ми побачимо зараз з вами відео від наших колег, громадянських журналістів з Кримської солідарності. Кримська солідарність об'єднує людей, які теж вказують мирний спротив по справах так званих Хізбут-Тахрір, коли з людей релігійних намагаються видати їх за терористів або екстремістів, і вони отримують до 20 років ув'язнення. Зараз понад 125 таких людей, вже точно нам сказала Таміла Ташева, 129. І російська окупаційна влада, окупаційні суди розкидують їх аж до Сибиру і північних територій Росії, до міста Єнісейськ. Один з них сидить з тих людей. Багато з них відомих вам вже імен: Сервєр Мустафаєв, Емір Хусейн Куку. Це і журналісти, і юристи, і правозахисники, з яких російська влада робить окупантів. В самій організації працюють дружини, матері цих людей і активістів. Пропоную подивитися їхні відео з Криму сьогоднішнім. Birleşik Devletleri olarak beri ülkelerinde zaten demeyeceğiz. Ayaklarımız hep olsun. Güzel, zengin ayaklarından çok zengin ayaklarından evimizden çıkıp kalıyoruz. Bizim İbrahim Efendimiz dediğin gibi, İbrahim kardeşimiz dediğin gibi dostum, ağam, ondan çoktan beri biz tanışıyoruz, doğru dedi. Gelir o vakitler biz bunda toplaştık. Geçmişte olan Müslüman din kardeşlerimizden, kan kardeşlerimizden. وسواء عليهم أأنذرهم وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى وننذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين الله أكبر غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, bu matem günde sana bizim yapılan dualarımızı kabul et. Ya Rabbi alemin. Ya Rabbi, şu sorgunluk, Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizim halkımızı çeşitli türlü zararlardan, hıyanetliklerden, zulümlerden sen uzun. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
آية لكم الأرض الميتة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وما أنزلنا على قوم Тихо, починаємо. Це 78-ма річниця депортації кримських татар, спеціальний ефір зі Стамбула UA і присвячена 78-й річниці. Як я сказав, ми будемо говорити зараз з нашою кореспонденткою у Польщі в місті Гданськ, де відбуваються події, пов'язані з цими роковинами, насправді не річницею. Софія Абдульваапова, ви зараз бачите її на своїх екранах. Софія Ханум говорить і українською, і польською. Але ми можемо говорити для того, щоб це було зрозуміло глядачам і на Сході, глядачам з країни-агресора. Можемо говорити російською мовою. София Ханум, что происходит в Гданьске? Я знаю, что там сегодня должны были показывать фильм «Хайтарма», фильм, снятый еще до оккупации известным режиссером Ахтемом Сейтаблаевым. Возможно, вы нам можете рассказать больше о событиях в Гданьске. Очень плохо вас слышу сейчас на данный момент. Если могли бы повторить и что-то сделать со звуком, то я думаю, что... Да, к сожалению, прерывается связь из-за интернета, поэтому что происходит в Гданьске? Расскажите нам о событиях в Гданьске, посвященных 78-й годовщине депортации крымских татар. То есть, смотрите, вообще получается, мы как организация тут местных крымских татар, студентов крымско-татарских, которые сейчас учатся в университете Гданьска, вот, и от имени Q-Hub мы как бы организовали мероприятие, посвященное годовщине. На мероприятии мы говорили о том, что у нас есть Збройные силы Украины, у нас есть Крымский батальон. Также мы рассказали полякам о депортации самой, как это происходило, сколько человек погибло, сколько человек как бы, сами были депортированы. Также сколько человек вообще участвовали в Великой Отечественной войне. Софія Ханум, мені говорять, а давайте, смотрите, Вторая мировая війна, я розумію, що вам ліпше говорити або українською, або польською. Давайте проекспериментуємо. Робіть польською, ми виріжемо і це зробимо для польської аудиторії, яка розуміє польською мовою. Тому розкажіть про цю подію, що ви хочете розказати поляку. Як хочете, я можу і українською, і давайте польською. Давайте польською мовою, і це буде польською мовою, короткий репортаж, що відбувається, що поляки мають побачити, що ви їм показуєте, що ви їм розповідаєте. Ви сприймайте мене, що я поляк, якому ви це rozpowiadajecie. Dobra. Właśnie dzisiaj zostało zorganizowane spotkanie na temat deportacji Tatarów krymskich, które miało, tego ludobójstwa, które miało miejsce być 18 maja 1944 roku. Właśnie zebraliśmy tutaj Polaków, żeby jak najwięcej opowiedzieć o tym, kto są krymscy Tatarzy, czym się zajmują i ogólnie czym się zajmowali właśnie przed deportacją, po deportacji, jak ogólnie trwała ta deportacja, ile obecnie zostało deportowane, ile zaginęło podczas deportacji, ile żołnierzy, które doszli do Berlinu, powrócili na Krym i też zostali deportowane. Właśnie to spotkanie miało sobie na celu, żeby jak najwięcej Polaków, jak najwięcej się dowiedzieli o tym, kim jesteśmy, za co walczymy i co jest Krym dla Tatarów krymskich. Пані Софія, я зрозумів, єдине, що я буду запитувати українською, ви продовжуєте, але ми розуміємо, що коли хочеться залучити молодь
їх треба приваблювати івентами несподіваними, іноді перформансами, іноді акціонізмом, іноді просто розвагами. Який шлях ви обрали, щоб залучити, зацікавити цією темою молодь польську і аудиторію? Що ви вважаєте можна робити і варто робити? І що ви хотіли би показати polakam? Od siebie dodałabym, że ten blok był nie tylko historyczny, a łącznie pokazaliśmy film Ahtema Seytablaeva. Właśnie w dzisiejszych czasach nawet reżyser tego filmu zaraz walczy pod miastem Kijów. Przepraszam bardzo. W dzisiejszych czasach ten reżyser tego filmu walczy zaraz pod miastem Mykolajów. I ten film, który pokazaliśmy Polakom, pokazuje życie Tatarów krymskich do deportacji i jakby pokazuje samą deportację. I jakby nie tylko, żeby to się wiązało, jakby nie tylko, żeby to spotkanie było tylko mówiąc o historii, a również pokazaliśmy, jak to się działo. I również pokazaliśmy, jakie to było ludobójstwo, jaka to była ogólnie, jak trwała ta deportacja i co znaczy dla Tatarów krymskich Krym i czemu my walczymy o swoją ziemię. А чи вдається залучити до вашої акції цих нащадків татарів польських з Білостока, це прикордоння з Білоруссю, а це так звані Липки, а частина з них мали досить військові кар'єри впродовж Королівства Польського, ще з Речі Посполітої. Чи доєднуються вони, чи вони вже настільки ополячені, що не цікавляться темою Криму? Що ви можете розповісти про цю частину татарів польських? Na tyle co wiem, to te Tatary, które zaraz pod Białymstoku właśnie znają historię, też robią różne eventy, też jakby organizują spotkania i też byliśmy na tych spotkaniach, ale tak, żeby po prostu uczestniczyli tutaj w Gdańsku, to tu jest, szczerze mówiąc, kawał drogi dla nich. Na tyle co wiem, to w Białymstoku jakby oni się modlili i też była minuta ciszy w znak pamięci Tatarów, które zaginęły podczas deportacji. Я дуже дякую. Це членкиня Q-Hub, молодіжної організації, яка створена була молоддю ще кілька років тому після спроби анексії Криму в Києві і Криму, і вона розповсюджує свою діяльність, вже бачимо, на європейському рівні. Членкиня цієї організації Софія Абдульваб, яка стала отак несподівано власною кореспонденткою проєкту USSouth Гданську, які, давайте перейдемо, можливо, українською мовою, поговоримо, які у вас плани подальші, як Q-Hub, так і медійної частини Q-Hub. Ви, мабуть, знаєте, що Q-Hub і USSouth де в чому перетинаються в своїй роботі. Ми бачимо, ваші члени вже є і в Німеччині, і в Польщі. А які плани по розповсюдженню європейської діяльності? Що ви про це знаєте? Як ви збираєтеся діяти, як студентська організація? Ну, дивіться, взагалі, я вважаю, що на початку треба, щоб закінчилась війна. А як закінчиться війна, то ми ще побачимо, що Q-Hub зможе зробити. Бо це платформа, котра якби займається тим, щоб допомагати студентам трапляти до різних університетів. Тому якби зі своєї сторони, як закінчиться війна і буде можливість допомогти кримським студентам почати навчання в Гданському університеті або не тільки в Гданському університеті, то зробимо просто все, що від нас залежить, щоб кримська молодь мала можливість, Давайте, я розумію, прошу, можна вам одне провокативне запитання, пане Софія? Наскільки Q-Hub інклюзивна організація, мені здається, там винятково кримські татари. Ви не приймаєте не кримських татар в Q-Hub? Чи як це виглядає? Можливо, у вас керівництво таке, скажімо, назвемо в хорошому сенсі націоналістичне, чи це інклюзивна організація? Ініціативи ваші цікаві, відкриті і дуже трендові, але окрім кримських татар я там не бачу інших людей дуже активних. Що ви про це скажете? Якщо ви не бачите нікого, окрім кримських татар, то ви погано знаєте Q-Hub, я так вам скажу. Тому що в нас є і амбітна українська молодь, яка входить в склад нашої команди. І ми раді бачити просто амбітних студентів, які
хочуть теж допомогти, і допомогти не тільки кримчанам, а й всій Україні. Тому це ж Так я і маю знати погано Q-Hub, тому зробіть так, щоб я добре знав Q-Hub. Ну, я вам скажу, чесно кажучи, є українці, є дуже амбітні українці, які входять в склад нашої команди, і вони дуже допомагають. Ви вчитеся в Польщі. Чи є поляки, польські студенти з Q-Hub? Якщо десь польських студентів, на жаль, немає, тому що то тяжко, я скажу, бо не буду казати. Менталітет різний, тому з українцями працювати легше, я так вважаю. Не знаю, якщо в майбутньому будемо допомагати, то я думаю, і поляків теж будемо залучати. Або запрошувати. Це Софія Абдулюаб, яка дуже амбітна, дуже активна і дуже по-журналістськи правильно розповіла нам про події, яку організувала кримськотатарська молодь з Q-Hub до 78-ї річниці депортації, геноциду кримських татар, в якому загинула майже половина народу в перші 3 роки. Так от амбітно і заявила про те, що погано знаємо про інклюзивність Q-Hub, але виклик, челендж такий щодо залучення в Польщі поляків, в Німеччині німців. Не сприймаю слово менталітет, це не означає соціальні практики. Це означає, що кримськотатарська молодь не знайшла рух до серця поляків, німців, французів та англійців. Ні, почекайте, ще не знайшла. Знайшла шлях до народів Європи для того, щоб залучити їх до цього кримського процесу. Дякую вам, Софія. Бажаю наснаги, хайр лоусом. Хочу почути хоча б пару слів кримськотатарською мовою, побажання молоді в цей день, коли ми не тільки маємо плакати і згадувати про минуле, а думати про майбутнє, щоб більше цього не повторилося ніколи. Ой. Я навіть не знаю, що сказати, чесно кажучи. Чох сагулнос, що вислухали, і бажаю, щоб кримська молодь вибирала навчання, я б так сказала. Обирала освіту, яка і є тою зброєю, яка не дозволить більше повторити з народом те, що відбувалося впродовж останніх 2 століть. Uçan samalotun kanatına konayım. Aylıkta değil, yıllıkta değil, ömürlük yarim olayım. Aylıkta değil, yıllıkta değil, ömürlük yarim olayım. Havadan uçan samalotunu kanatında gümüş var. Uçtu da yarim gelmez oldu. Elbet onda bir iş var. Uçtu da yarim gelmez oldu. Elbet
menim babamda varmı? Kayda ketdi bilmedi. Herkesi babası qaytib da kelse, menim babam kelmedi. Herkesi babası qaytib da kelse, menim babam kelmedi. Я Шасин, Крим-татар Халки. Крим – це Україна. Слава Україні! Героям слава! Я вважаю, що тодішня влада і в СРСР, і зарашня в Росії, вони чимось схожі. Вони так само займаються геноцидом, як і колись зараз. Кримські татари так само постраждали від сталінського режиму, від радянського режиму, як зараз страждають українці. І так само кримські татари після окупації рашистами Криму. Зараз ми постраждали, вимушені були покинути свою батьківщину і шукати притулку в Німеччині. İyi akşamlar, hayırlı akşamlar. Bu Yuvasaos ve Yuvasaos Kırım Tatarca ve Türkçe. Bugün Kırım Tatarların sürgünün 78. yılıdır ve etkinlikler, narazılıklar ve türlü şekilde yapılan aksiyalar dünyanın çeşitli yerlerinde geçirilir. İstanbul'da bizden bağda bizim icraçımız Midat Halil olacak. Midat Halil kamerasını açsa memnun olurum çünkü bizni görmez ama biz onu görürüz. Midat Bey, görüyorsunuz mu? Görüyoruz siz mi? Siz şimdi haydasız. Anlatanlar Kore karşı tarafta Kadıköy'de bir şeyler ötkeriye gösterebilirsiniz mi? Neler ola İstanbul'da? Bakın şimdi benim ardımda Kırım Tatarlar ve Çerkesliler toplanıp elbette ki 18. Mayıs Matem gününü işte olgenlerini hatırlamak için, onları anlamak için geldiler, anmak için bağışlarsınız. En azından bir 50 insan toplandı. Şimdi Putin Kırım'dan ellerini çek deyip aytıp vereler. Ondan gayrı bunda birkaç kere Kırım Tatar Milli Marşı, öyle de Türkiye Marşı yangırap geçti. O merasim bir yarım saat aldı ve şimdi anlağanıma göre endi özün sonuna gele. Yani Allah'ına koruyan Midat Bey, şimdi biz de koruyamaz, bizim tarafta da yağmur var. Gösterirsiniz mi insanlarını, belki konuşursunuz. Onların ne için geldiler, ne bilirler bu sürgün hakkında Çerkezlerin ve Kırım Tatarların ortak tarihi vardır 19. yüzyılda. Onlarla biraz konuşsanız, tanış etseniz memnun oluruz. Şimdi bir dakika. Bakayım çözümler var. Çok ısı çünkü Ukrayna bayrağının yanında gelgenler esas onlar çok laf etmeye istemiyorlar. Kameranı o'zingizdan çevirseniz karşı tarafa ko'rinur, başkalarının yüzleri de ko'rinur bizga.
Evet ama kameranı kapatmanız lütfen. Kabul etmemiz bir kere daha. Korunuyor mu? Korunuyor. Güzel. Türk bayrakları koruyoruz, Kırım Tatar bayrakları var. Aralarında Ukrayna bayrakları var. Здравствуйте, вы с Украины? Да. Расскажите, почему пришли на митинг? Тому що татари це наші друзі. І вони ніколи нас не залишають в біді. З перших днів 24 лютого татари завжди були поруч з нами. І тільки ми разом підтримаємо, ми можемо подолати цей жах, цю Росію, яка несе тільки жах, смерть, біль, сльози рідних батьків, матерів. Ми не могли іначе їх не підтримати. Татари – це наші друзі, це наші рідні. Ви звідки приїхали? Я з Києва. Мої батьки зараз знаходяться в Київській області, це місто Кагарлик. Але, на жаль, я тут, звичайно. Але, звичайно, я переживаю за своїх батьків рідних, за моїх друзів, за всіх українців, які зараз в Україні. Ви тут мешкаєте? Так, я тут проживаю. Ви кожен рік приходите, як я розумію? Чи це перший рік? Ні, звичайно, я підтримую українців в Стамбулі. Підтримую наше товариство, українське товариство взаємодопомоги. Як так, як не підтримати? Ми українці, де б ми тільки не були, ми завжди будемо з Україною, ми завжди їх будемо підтримувати. Можливо, ви щось хочете сказати росіянам або Путіну? Midat Bey, şimdi hanımefendiden sorasanız, anası babası Kiev'deydi. Nasıl geçirdiler bu bombalamalarını, nasıl yaşaylar? Anda çünkü Kiev'in de zor günleri vardı. İnsani bir hikaye işitmek istiyoruz. І що можна побажати? Більшість росіян все-таки за те, за їхню спецоперацію, яку вони це називають. Що їм можна побажати? Що можна побажати тим людям, які бажають українцям смерть, які закривають очі на це все, які не вірять, які кажуть, що це брехня, що це все фейк? Як можна доказати людям, що це дійсно війна, що дійсно росіяни прийшли і вбивають нас, українців, наших гвалтують дітей, гвалтують наших жінок. Це дійсно факт, це не фейк. Але як можу доказати їм, що це не фейк? Я думаю, такими ось акціями можна доказати. Дуже дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Herkes endi qayta ve sizin sesinizni çok yaman duyam. Şimdi siz beni duyasızmı aslında? Bayağı yaxşı işlemiz sizni Midat Bey. Yaxşı işler. Yağmur evet insanlarını tarqatdı. Kaç dakika sürdü siz deysiz? Yarım saatten ziyade sürdü mü? Kimler iştirak Yarım saatten ziyade bir 40 dakika geçti merasim başlaganından. Onda da biraz insanlar var. Bir dakika. Bu da Sinaver Bey. Sinaver Bey, selam алейкум. Этот человек приехал с Дубая, и на данный момент он находится в Стамбуле. Расскажи про мероприятие, почему ты вообще пришел сюда. Ну, скажем так. Так, меня хорошо слышно, да? Ну, скажем так, во-первых, последние 5 лет я провел в Эмиратах, и, когда честно, там мероприятия такого рода запрещены. Вот, и я оказался тут в Турции, я считаю, что даже в какой-то день очень классно, что есть возможность собраться с нашими, почтить память этой трагедии, хоть даже и сегодня погода не очень хорошая, я думаю, что очень важно собираться. Много ли вообще в Арабских Эмиратах крымских татар? Часто ли вы пересекаетесь? Тем более, если нельзя исправлять такие даты. Я думаю, что крымских татар в Эмиратах они есть, но как-то люди не сильно собираются. То есть, количество людей, которые я знаю, может где-то до 15. Но говорят, что раньше было много, просто там где-то 15-16 но собираются, я знаю, что очень редко. Не такая, по крайней мере, как в Турции. Вот, и поэтому это на самом деле очень классно. Возможно, хотите что-то передать в Крым, либо в Украину?
Ну, скажем так, у меня сегодня интересная была мысль. Я постил по поводу депортации, да, и заметил такой момент, что украинцы, ну, там, у меня есть друзей, там, буквально 3-4 из украинцев запостили поддержку крымских татар. Вот. Естественно, я там в закрытых историях говорить про эту проблему, что, чтобы они понимали, что в Крыму людям не настолько легко. Вот. И, конечно, такая поддержка всего украинского народа в этот день, я думаю, очень важна, и нужно про это не забывать. Çok sağ ol. Çok sağ olunuz Milad Bey. Endi siz o'zingizni da gösterseniz sizden devam etmeye isteyeyim. Allah'ına göre tek karşı tarafta işte bu Kadıköy tarafında insanlar toplanıp oldu. Avrupa yakasında İstanbul'da neler planlandı, neler ötkerildi. İşitmeye göre Yıldız Üniversitesi'nde ÇAPA yani İstanbul İl Dernek Başkanı Cilal iştirak etken. Belki o derneğin başka etkinlikleri de olgandır. Bir şeyler bilesiniz mi, haberdarsınız mı bu hafta? Haberdar değilim çünkü maalesef bir yerlerden haber alıp olamadık. Lakin 22 Mayıs'ta Ukraynalılarla beraber Taksim meydanında yanlışmasam bir merasim geçecek. O yerde de Kırım Tatarlarının işte sürgünlükte olgen Kırım Tatarlarının anacaklar. O sebepten biz anda da katılırız inşallah ve ondan gayrı bugün duydum ki Taksim meydanında merasim ötkerildi. Anda aslında Erkun merasimleri ötkerili işte Ukrayna destek merasimleri. Anda da elbette ki 18. Mayıs olarak bu gün kaydedildi desem olur mu yok mu bilmiyorum ama işte kaydedildi. Taksim degeniniz İstiklal yerinde Pera İtalyan konsolosluğunda anda Ruslarga karşı erkunluk etkinlikler aynen o. Ukrayna derneği ötkeri ama Ukrayna derneğinin reisi de Kırım Tatarı Aliya Hanım galiba başında var. Onu gerçekten de o meraklı bir merasimlerden şimdi tırışırıq onu da bağlamağa. Milad Bey çok sağ olunuz katılganınız için. Bir daha haberler olsa bağlanırmız canlı yayınğa. Bu Milad Halil idi bizim eskiden Kırım'ın sunucusu, haber sunucusu edim, alıbarıcısı Kiev şehrinde. Şimdi gerçekten de Avrupa yakasında çalışan Aliya Hanım'ın bağlanmağa tırışacağız. Çünkü Aliya Hanım Erkun Avrupa yakasında ötkeri, Avrupa yakasında da istiklalde yasaklanğanı için birçok şeyler ötkerili İtalyan konsolosluğunun yanında. Şimdi bağa çıkarsa onun yanında kıskadan laf etmeye tırışırmız. Ondan gayrı şimdi göreyim bizde de katılmayan birçok misafirlerimiz var. Aralarında Kırım Dayanışma koordinatörü Lütfiye Zudiyeva ve Fethi Kurti Şahin Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde doktora adayı. Bizim Kırım Tatar gençlik zamanında Kırım Tatar arasında bayağı faal çalışkan birileridir. Milletvekili Alexey Goncharenko inkar etti galiba koşulmakta. Şimdi ve advokat Mikola Polozov onun yanında biz laf edeceğimiz Nariman Celal hakkında şimdi devam edeceğiz. Devamımızda da Nariman Celal'ın Mustafa Ağacemilov katılmaya hazır. Onu için erbişini kestirip birincide Mustafa Cemilov'nin yani Kırım Tatar milli liderinin bağa gireceğimiz. Bağın kurmağa tırışacağız şimdi. İçeriki verebiliriz Rusça. İçerik şu an. Mustafa ağa, selam aleyküm. Kameranı aylandırsanız yaxşı olur. Siz beni görmeyeceksiniz ama biz sizni göremiz. Yaxşı. Şimdi jenerik verildi mi?
78-я годовщина депортации крымских татар, и это сегодня вписан в контекст войны. Эту часть выпуска мы будем вести на русском языке панты и языке контрпропаганды. Мы, как журналисты, понимаем, что не участвуя в пропаганде в мирное время, мы вынуждены участвовать в информационном. Объявила Российская Федерация вместе с горячей стадией войны февраля. А по-настоящему эта война началась 20 февраля с выборов так называемого народного мэра в Севастополе, которое перешло в захват административных зданий в Крыму парламента и правительства в ночь на 27 февраля. И 8 лет Россия ведет эту подлую войну против своего соседа, против Украины, с которым подписывала договор о дружбе и признании границ. У нас на прямой связи лидер крымско-татарского народа, до этого многолетний председатель Меджлиса крымско-татарского народа, политзаключенный и диссидент советского периода, который прошел 6 ходов в советских лагерях и тюрьмах, и кандидат на Нобелевскую премию, который выставлен от Польской Республики, Мустафа Гаджемилев, хайрлах шамар. Мустафа Ага, иштесіз мо? Yok, eşitmeyim bir şey. Şimdi işitseniz, еще раз, слышите ли вы сейчас студию? Алло. Алло, слышно ли вас сейчас? Очень плохо слышно. Но я постараюсь говорить громко. И сегодня у нас на прямой связи была постоянный представитель президента Украины в Крыму Тамила Ташева, которая сообщила, что в связи с войной и отсутствием экспертной среды законопроекты о статусе крымско-татарского народа и, конечно же, о национально-территориальной автономии крымских татар отложены на неопределенное время. Что мы можем говорить сейчас об этих законопроектах? Насколько они актуальны или, на ваш взгляд, их стоит пока отложить? Нет, как раз-таки сегодня был круглый стол Комитета по правам человека, и мы говорили о том, что нужно делать в законодательном уровне в связи с войной. И как раз я говорил о том, что мы должны быть уже готовиться к тому, что Крым будет освобожден. И поэтому мы после освобождения столкнемся с рядом проблем, которые надо будет срочно решать. И к этому времени у нас законодательные акты должны быть приняты. Ну, кое-что уже принято, скажем, еще в 2015 году приняли постановление о гарантиях прав крымско-татарского народа. В прошлом году приняли закон о коренных народах. Но еще нужно о статусе Крыма, о месте там Меджлиса в правовом поле, о системе управления автономией и, главное, о статусе самой крымской автономии. То есть речь идет о внесении поправок в Конституцию, 10 главу Конституции, где говорится о Крымской автономной республике. И я знаю, что есть какие-то сигналы там уже с офиса президента, что кое-что уже, видимо, будут подавать. Я думаю, в первую очередь речь идет о статусе крымско-татарского народа, законе. Но закон законом, нам все-таки надо будет, наверное, вносить поправку в Конституцию, потому что законы как-то она быстро меняются, а совершенно другая Конституция. Над этим, видимо, будем работать. И вообще-то сегодня должна была быть встреча с президентом, она была уже назначена на 14:30, но потом произошли какие-то вещи, там какие-то очень срочные встречи, и пришлось это отложить. Отложить, но не отменить. То есть, наверное, все-таки в ближайшее время эта встреча состоится, мы об этом будем говорить. За те 18 мая, которые уже в статусе президента Зеленский встречает, по-моему, была только одна встреча на 18 мая, если я правильно помню. В остальное да, время... в 2020 году была встреча. В 2020 году была встреча. Мустафа Ага, кроме понимания того, что нужно вносить изменения в Конституцию, вы в прошлом эфире говорили о том, что среди крымско-татарской молодежи, к сожалению, из-за российской пропаганды, информационного вакуума, есть целый ряд скепсисов, мы не будем уточнять каких, и это важно преодолеть в какой-то короткие сроки. Но знаете, сейчас я не попытаюсь быть адвокатом той части крымских татар, которые живут в Крыму и которые со скепсисом относятся к Украине. Что мешает государству Украина сделать символические шаги, когда от правых до левых в украинском парламенте уже все 100% говорят, что надо преодолеть эпоху колониализма в Украине, но при этом такая вещь, как простая вещь, топонимы Крыма.
Колониализм Крыма – это топонимы Крыма с 1783 года по сегодняшний день. Не существует никакого Симферополя, не существует никакого Севастополя, но существуют другие греческие названия – Хаписхор, Симеис, Карис, Айпетри. Есть названия, выдуманные Екатериной и ее приспешниками, есть названия исторические. И исторические названия в большинстве своем крымско-татарские. Так что мешает государству Украина не решением, не изменением Конституции, не законом, а простым постановлением изменить эти названия? Не референдумом они менялись в свое время. Они менялись замещением населения и геноцидами, как минимум 3 геноцидами против крымских татар. А если считать сегодняшний, 4 геноцидами против крымских татар. Что мешает парламентским фракциям изменить символически и показать свою искренность по отношению к преодолению политики деколониализации, в том числе в Крыму? Нет, ну действительно, когда сегодня как раз об этом тоже говорилось. Вы говорили о том, что топонимия Крыма после депортации, да, впрочем, до депортации, она была довольно исковеркана, советизирована, расчифицирована, милитаризована, и поэтому нужно возвращаться к исторической топонимике. Но практически сейчас, вот, когда гибнут люди, когда там все решения, все эти вопросы связаны с войной, говорить о топонимике, ну, не совсем может быть корректно. Хотя, я думаю, в ближайшее время, это уже все-таки, когда подберется, улучшится ситуация, я думаю, мы вернемся к этому вопросу. Бах, Осман, мне там кто-то звонит, а дома никого нет, мне придется пойти открыть дверь, потом... Продолжим, да, пока Мустафа Ага продолжает заниматься своей и политической, и бытовой, и встречами. Мы уже прям в прямом эфире наблюдаем, как происходит общение онлайн и вживую с гостями Мустафа Ага. Те, кто знает лидера крымско-татарского народа, знают его открытость ко многим людям, и к людям достаточно активным и политически, и молодежные организации. Почти все спокойно могут с Мустафа Ага, делая реальные предложения, встречаться, получать его, прежде всего, такую моральную поддержку в той деятельности, которой занимается. Мустафа Ага вернулся. Знаете, говоря о том, что вы упомянули, пока гибнут люди, не на часе, да, украинскую. Знаете, на протяжении истории независимости Украины крымско-татарский вопрос всегда был не на часе. Был не тот состав правительства, не тот президент, не та пандемия, не та война. Знаете, потом будет не то химическое оружие, не то атомная бомба, не то, оно будет всегда. На самом деле, я скажу, наверное, очень вещи не циничные, а очень прагматичные для крымских татар. Конечно, то, что совершает Россия, это военные преступления. Никто не преуменьшает уничтожение Чернигова или Мариуполя, Бучи или Ирпеня насилия. Но, знаете, на украинских дорогах в год, пока что это не сирийская война, Аллах шкур, и дай бог, чтобы она не была, на украинских дорогах больше гибнет людей, чем в этой войне. Поэтому не нужно искать парламентским силам и президенту Украины оправданий для того, чтобы не решать эти вопросы. Я думаю, что в данном случае я, как человек, который живет в Киеве, а не Крыму, просто пытается понять и объяснить крымскую позицию крымских татар, которые все эти годы, несмотря на давление, оставались верными гражданами Украины. Но сегодня не готовы вестись ни на какие манипуляции, в том числе политические, со стороны киевской политики. Мы не говорим государства и граждан. Граждане Украины всецело поддерживают крымских татар. Но политические силы иногда начинают заигрываться в игры, которые очень понятны и не воспринимаются крымско-татарским сообществом в Крыму. Возможно, я ошибаюсь, Мустафа Ага. Ну, немножко утрирование. Сказать, что на дорогах больше гибнут, чем на войне, но это просто, я не знаю. У нас только одних этих путинцев убито 28 тысяч за всего лишь 84 дня. Сколько мирных жителей, целые города снесены, типа Мариуполя, скажем. Поэтому говорить, сравнивать его с дорожным происшествием, по-моему, не очень корректно. Проблем действительно очень много. И сейчас, мы же сейчас, Верховная Рада собирается один раз в день, один раз в неделю. И всего лишь на несколько часов. Потому что постоянные эти воздушные тревоги, ну, считается, что долго нельзя собираться. И, конечно, выносятся самые-самые такие эти, непосредственно связанные с войной. Поэтому тут утрировать, наверное, не стоит. То есть
Я понимаю, пока что крымско-татарский вопрос не удается вписать в контекст войны, и пока у украинского политика нет понимания, что это неразрывно связанные вещи, нерешенный крымско-татарский вопрос и война, которую ведет Путин. Но это вопросов много, не только крымско-татарский вопрос, но еще и очень много других неотложных вопросов, но тем не менее делается все, что возможно. Мустафа, немного хочу коснуться по акциям, которые сегодня проходили в Турции, где наибольшая диаспора крымских татар. Действительно, были какие-то и заметные акции, и вещи, но сегодня мы можем видеть среди тех людей, которые не вовлечены в крымско-татарские организации Дернеки, которые есть крымско-татарского происхождения, они уже открыто начинают говорить о таких вещах, что сами крымские татары Турции, которых там подсчитывается от 2 до 5 миллионов, они о своем прошлом почти ничего не знают, и связано это прежде всего, что тема, кроме академической среды, на общенациональном уровне имеет, ну скажем, если не табу, но не имеет образовательной подоплеки. На уровне средней школы и старших классов о крымских татарах ничего не известно, кроме того, что есть такой народ, живущий в Крыму. Действительно, я поинтересовался на уровне общего населения и среднего образования. Основное население Турции, оно не университетское, а это максимум среднее образование. Оно ничего не знает о крымских татарах, и на эпохе Османской империи и информация о крымских татарах заканчивается. Нам кажется, что вся Турция знает после этих каких-то гала-вечеров, каких-то показов в фильмах, но на самом деле это даже не 5% Турции. На ваш взгляд, каким образом лоббировать, даже на уровне Украины, сегодня крымско-татарская тема звучит в школьных учебниках и на экзаменах. Как вы считаете, возможно ли в Турции продвижение крымско-татарской темы для общего населения? Потому что, когда избиратель общий понимает и требует от своих партийных сил некого вмешательства, только тогда начинают решаться вопросы, которые не решаются годами. Или это не актуально сегодня для диаспоры и для крымско-татарского народа на территории Республики Турция? Если проследить прессу, интернет, по крайней мере, то на территории Турецкой Республики, наверное, больше всего публикуются материалы, связанные с крымскими татарами. Вот я с самого после нашего возвращения, с 90-х годов по сей день систематизирую, у меня там на 66 языках все, что публикуется по Крыму, крымским татарам. И, конечно, больше всего на русском языке, на украинском. Нет, на втором месте на турецком, потом на украинском. Ну, конечно, это не охвачено. Все, что попадало в руки наши секретари копируют. Я хочу сказать, что как раз-таки Турция по сравнению с другими странами, она наиболее осведомлена. Там очень много продуманных, очень таких хороших статей, которые связаны с Крымом и с крымскими татарами. Но этого недостаточно. Действительно, там молодежь, там в школьных программах этого нет. Но это в основном, конечно, должно быть заботой и сферой деятельности нашей диаспоры. По крайней мере, они это могут сделать больше, чем мы отсюда. Мы им делаем в меру своих возможностей. И вообще, если сравнить то, о чем говорилось про крымских татар, мне помню еще ссылки, когда я был в Якутии, Хакан Кремле, составленный и вместе со своим каким-то товарищем сборник отправлял. Крымские татары, печати, прессе Турции. Это такая небольшая книжка. И это все, за все время, то, что в Турецкой Республике было опубликовано, связано с крымскими татарами. Сейчас, если сделать такой каталог, ну, 100 раз, наверное, толще будет. Одним словом, есть огромный прогресс, но хотя, конечно, может быть, оно недостаточно. У нас на прямой связи с оценками деятельности как украинского государства в виде его законодательного... Плохо слышно, совсем я сейчас, не доходит. Я сейчас подытоживаю наш разговор и говорю, что Мустафа Ага сегодня был в дискуссии такой со мной, говоря о законодательной ветви власти, прежде всего в Украине, и об исполнительной власти на уровне образования в Республике Турция. Обе страны очень важны для крымско-татарского народа. Крымские татары в большинстве своем граждане Украины, но диаспора наибольше проживает в Турции. И сегодня мы услышали от генерального консула Украины в Стамбуле, что только один человек за последнее время из крымских татар подавался на получение
статуса заграничного украинца, по-украински это называется закордонный украинец. Оказывается, никто из крымских татар Стамбула не проинформирован, какие возможности это дает для граждан Турции, которые получают такое. Они не обращаются в генконсульство за таким статусом. Связано это, прежде всего, по мнению генконсула Романа Недзельского, с тем, что это может быть интересно молодежи. А в дернеках крымско-татарских, к сожалению, молодежи очень мало. И получается, неосведомленность, неинформированность, отсутствие коммуникации создают те проблемы, о которых мы годами говорим в прямом эфире, и в том числе сегодня обсуждали с лидером крымско-татарского народа Мустафой Джемилевым. Чох сағымыз Мустафаға bizim эфирге қатылғаныңыз үшін сағын қалыңыз, қайырлы ақшамлар. Далее у нас на зв'язку Берлін, і в Берліні наш власний кореспондент Еміль Курбедінов. Сьогодні там теж відбувалися акції, і будемо говорити з Емілем, якщо ми зараз зможемо до нього дозвонитися. Еміль Курбедінов каже, Еміль Ібрагімов, наш власний кореспондент в Берліні. Зараз чекаємо, як чи вдасться підключитися, якщо буде добрий інтернет. І Еміль Бей, Еміль Бей, хайрлы акшамлар. Хайрлы акшамлар, Осман. Ми вас дуже добре бачимо. Давайте розкажіть нам про Берлін. У вас ще день, у нас вже темно, у вас світло. Покажіть нам, розкажіть, що відбувається в Берліні. Зараз в Берліні триває акція прямо біля Бранденбурзьких воріт. Акція на честь пам'яті жертв депортації кримськотатарського народу. 78-ма річниця, і зараз тут зібралися кримськотатарські і українські активісти. Тут є навіть зараз, якщо бачите, казахський флаг. Еміль, а ви можете так розгорнути камеру, тобто переключити її не на вас, а на людей? Так. Звичайно, щоб ми побачили людей. Наразі виступає один із менеджерів Центру ліберальної сучасності, який є співорганізатором цієї акції. Тут є, ви бачите, свічки з контуром мапи Криму, яка буде запалюватися після акції. До речі, а ми можемо дочекатися, чи довго ще чекати на запалювання, чи вони будуть у темряві робити це? Я думаю, що десь за 10 хвилин вже можуть запалюватися свічки. Тоді я пропоную вам самому набрати наш WhatsApp, який от з вами зв'язувався. Ми одразу, коли почнеться запалювання, ще включимо. Розкажіть, будь ласка, пане Емілі, ви дуже добре розумієте німецьку мову. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що уряд Бранденбургу забороняв 8 травня, на День пам'яті Другої світової війни, українські прапори. А зараз українські прапори є. Чому 8 травня заборонялися, чому зараз можна? Чи змінив свою думку уряд Бранденбургу і Берліна? Ну, на жаль, на мене немає інформації щодо заборони прапорів українських 8 травня. Я думаю, що це може бути пов'язано з Днем Європи, який в цей день вирішили уряд не присвячувати жодному з національних прапорів. Жодному національних прапорів, тому що це День Європи, День перемир'я. І я думаю, що в цьому наразі виступає один із представників посольства України в Німеччині. А ви можете ближче підійти, щоб ми бачили обличчя, так, і зробити пряму трансляцію, якщо це буде німецькою, перекладати, що розповідає? Да. Heutzutage sehen wir leider, dass die dunklen Seiten der Geschichte sich zu wiederholen. Він передає слова посла України в Німеччині про те, що, на жаль, продовжуються темні часи, і наразі Україна, як і кримськотатарський народ, до сих пір потерпає від геноциду і від агресії. І що ні історія не навчила Росію поважати інші народи. Дякую, це дуже важливі, дуже щирі, дуже зрозумілі слова, в яких мало
води і дуже конкретика про Росію, яка не може навчитися до поваги до сусідів, до інших невеликих за чисельністю народів. Покажіть нам, будь ласка, учасників акції, простих людей, простих українців, кримських татар, німців. Чи прийшли німці на цю подію? Чи є серед них берлінці? Так. Так, дуже багато німців тут є, як і простих мешканців, біженців, українських біженців, які вже є наразі, вже стали діаспорою, представниками діаспори України, кримських татар. Є представник Казахстану, ви бачите казахський прапор. Так, бачимо. Він дуже схожий і на український, і на кримсько-татарський, до речі. Так, за кольорами, так, за кольорами. Він такий, як у Швеції, у цюркській флагі. Це поєднання золотого та блакитного. Да, і ви бачите лозунг, тут, якщо ближче підійду, ви бачите лозунг про призив захистити військових Маріуполі, українських військових у Маріуполі. І тут написано, що вони захищали нас, а наразі ми маємо захистити їх. До речі, от знаєш, дві речі, про які хочеться говорити постійно. Про Нарімана Джеляла і про Азов і 36-ту бригаду. Щоб цих людей не перетворювали на сакральні жертви. Щоб люди, які захищають Україну, українців, кримських татар, щоб їх не перетворювали на, скажімо, в олігархічних війнах, в тому числі в війнах, а олігархічні війни – це є війни Путіна, насамперед, щоб їх не перетворили на жертв, на яких потім будуть робити пам'ятники, а щоб їх рятували живими. І це приклад для цього є в Ізраїлі, коли Ізраїль втрачає в полоні хоча б одного солдата, він робить все, аби той вижив. І цим яскравим прикладом того є Гілад Шаліт, якого колись затримали, і на його врятування робилися постери або акції, перформанси по всьому світу. Тому от я зараз, окрім цього гасла, не бачу жодного яскравого акції на підтримку Нарімана Джеляла чи Азову. Чому, на твій погляд, немає яскравих режисерських робіт, творчих, такі, як ви робили, Емілія, свого часу на Майдані Незалежності? Пам'ятаєте вашу ініціативу від К'юхабу тоді? До речі, я бачу ще одну поруч з цим призивом захистити українських захисників в Маріуполі. Ще один призив, також написано «Save the last defenders of Mariupol». І фото тут, я не можу підійти ближче, щоб не заважати. Там є ліворуч фото захисників, які залишились у Маріуполі. Я не думаю, що ви будете заважати. Я думаю, що всі зрозуміють, що ви стрімер, ви можете підійти спокійно, як журналіст, і показати нам це. Ось. Зараз. І я бачив плакати з Наріманом Джелялом, я просто не бачу їх наразі, можливо, просто не дістали. От зараз, зараз дуже добре видно фотографії захисників, це захисники Маріуполя, так? Я правильно розумію? Так. Ось ви бачите, і це такий живопис, присвячений захисникам Маріуполя, якщо я правильно розумію, або можливо усім жертвам війни. Свічку і український прапор з таким червоним відтінком. Я бачу, проходять звичайні берлінці і туристи, не дуже звертають увагу. Біля Бранденбурзьких воріт постійно відбуваються якісь акції, акціонізм. Це взагалі місце такого проведення. Чи є там поліція? До речі, розкажіть про безпеку в Берліні зараз. До речі, ось тут сиділа жінка, яка викрикувала якісь гасла. Я не розчув, що вона саме казала, але це було щось проти України. Я чув якісь слова, які виражали негативний відтінок, негативне ставлення. І попросила вести себе нормально. Після чого її кудись провели, і я більше її не бачив. Тобто відразу на такі якісь провокації, звертають.
політиця відразу звертає увагу. І, до речі, щодо простих берлінців, дуже багато я бачу берлінців, які проходили повз, але вони зупинялися і питали, що це за акція. Вони питали у організаторів, у простих, коли бачили активістів з прапорами, вони питали, що це за акція, їм пояснювали, хтось на велосипеді зупинявся і вони намагалися зрозуміти. І в спілкуванні з простими берлінцями просто майже всі розуміють, що зараз відбувається в Україні. Дехто навіть розказав свої знання про сталінські злочини, щось чув про кримських татар і про депортацію кримськотатарського народу 18 травня 1944 року. Дякую, це був Еміль Ібрагімов. Емілі, до речі, ми зараз не прощаємося. Як тільки починається запалювання свічок, ми зараз будемо говорити з адвокатом Миколою Полозовим. Ви можете набирати мене знову на WhatsApp, і ми будемо виводити сам процес запалювання. Добре? Тому зараз ми перериваємося і подивимося репортаж Руслана Халапова про історичний контекст депортації кримських татар 18 травня 1944 року, який зараз вписується в контекст міжнародний, в контекст війни, яку оголосила Росія проти України 8 років тому і гарячу стадію розпочала 3 місяці тому. 18 травня 1944 року радянська влада розпочала масове примусове виселення понад 190 тисяч кримських татар з території півострова. 11 травня було рішення Державного комітету оборони, який і ухвалила секретне рішення номер 5859С, секретне, яким було, власне, вирішено виселити всіх кримських татар, і обґрунтовувалося це колабораціонізмом, а також тим, що проживання кримсько-татарського народу на прикордонній території не є доцільним. Було введено до Криму 32 тисячі військ НКВС, які і взяли участь у депортації кримських татар. Вона почалася рано вранці до сходу сонця 18 травня і вже завершилася о 16 годині 20 травня. У Другій світовій війні брало участь понад 25 тисяч кримських татар. 8 з них стали героями СРСР. Людей, яких виганяли з власних домівок, даючи забрати лише невелику частину власного майна, їх збирали в кількох місцях в Криму, в Бахчисарайському районі, в Сімферополі, в Джанкої. Іноді тримали певний час, садили пізніше їх просто в товарні вагони для скота, де не було належних умов для поїздки, не було ані медицинського обслуговування, ані належного годування, і відправляли в довгий шлях в невідомість. Цілий народ був вирваний з коренем своєї історичної території і направлений 67 ешелонами до Узбекистану насамперед, а також до Росії, Казахстану, Таджикистану. За різними оцінками, депортація призвела до загибелі від 20 до 46% кримськотатарського народу. Кримські татари не полишали спроб повернутися до батьківщини. Радянська влада усіляко унеможливлювала бодай вірогідність повернення народу на рідну землю. Шлях додому повноцінно відкрився лише після падіння СРСР. Не просто приймали кримських татар в Криму, але тим не менше народ повернувся, народ обживався в умовах демократичної України. Було відновлено діяльність Курултаю, органів національного самоврядування. Поступово йшло долання цього постгеноцидного стану кримських татар, але, на жаль, наступив 2014 рік. Москва захопила Крим, і ми побачили повернення репресивних практик, утиски, знищення органів національного самоврядування, заборону на в'їзд в Крим лідерам національного самоврядування, національним лідерам. Це може змінити лише відновлення територіальної цілісності України і відновлення, відповідно, тих порядків, які існують у демократичній Україні.
ЮАСАУС на русском, и в этом блоке мы будем говорить с адвокатом Николаем Полозовым. Николай защищает крымских татар, которых в большинстве своем политических заключенных, и тех, кого преследуют по политическим мотивам, один из его подзащитных. Первый заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа Нариман Джилял сегодня в 78-ю годовщину депортации крымских татар о Наримане Джиляле вспоминают почти на всех площадках. Вы видели сегодня включение из Берлина, вы видели включение из Гданьска, вы видели включение из Стамбула, и во всех этих регионах, не говоря уже о Киеве и в самом Крыму, вспоминают о Наримане. Нариман – лидер крымских татар в оккупированной части, на полуострове. Уже 250 дней находится за решеткой, и его пытаются осудить к 19 годам заключения, если этот режим продержится такое время, во что, конечно, никто из нас не хочет верить. Николай, вам слово. На какой стадии вообще дело против Наримана? Как вы оцениваете шансы разрушения режима в ближайшее время и освобождения Наримана? Да, Осман, здравствуйте. Ну, что касается дела Наримана Джиляла и братьев Ахтемовых, я напомню, что помимо непосредственно самого Наримана на скамье подсудимых еще Асан и Азиз Ахтемовы, которых обвиняют тоже в совершении диверсии. На данной стадии доказательства представляет сторона обвинения. Уже по делу были допрошены 3 засекреченных свидетеля, которые дали абсолютно ложные показания. Совершенно очевидно было, что они фактически не смогли ответить ни на один вопрос защиты, который касался реальных обстоятельств, а вопросы, которые были опасны для обвинения, суд попросту снял. Кроме того, был допрошен представитель воинской части, которая, собственно, на основе которой и строится обвинение в диверсии, в подрыве обороноспособности России. В этой части очень интересно то, что из этой части должны были быть допрошены 2 военных свидетеля. Они были допрошены на предварительном следствии, но на суд пришел 3-й. А что касается предыдущих, то выяснилось, что они просто погибли во время проведения спецоперации. То есть вся эта часть, она по большей части потеряла. Прислали просто политрука, который ничего внятного сообщить не смог. И обвинение будет продолжать представлять доказательства 24 мая. Ну, что касается итогов этого суда, то все идет к тому, что приговор будет обвинительный, и не потому, что Нариман и братья Ахтемовы что-то действительно совершили. Нет, это политический заказ. Суд играет здесь на стороне обвинения, на стороне ФСБ. И они вынесут приговор, абсолютно не моргнув, обвинительный, потому что это те же судьи, которые в свое время судили другого заместителя председателя Меджлиса Ахтема Чайгоза. То есть проверенный состав судей. Что касается, держится ли режим до этого времени, мы все надеемся и верим в победу Украины, потому что поражение в этой войне для Кремля будет означать однозначный крах, и мы ждем этого краха, мы ждем освобождения Крыма и возвращения украинских политзаключенных, крымских татар домой к своим семьям в свободный Крым. Пока, Николай, не прерывайтесь, я попробую. Я еще этого не делал, сохраняя вас на прямой связи. Нет, к сожалению, не получается. Давайте продолжим. Мы хотели поговорить в контексте еще дел Хизб ут-Тахрир и ФСБ, действий судей, которые пытаются сейчас принимать решения, такие, знаете, которые не сильно ударят по ним в ближайшее будущее, понимая вообще, что происходит. Я бы хотел продолжить, если возможно, через 5 минут, потому что у нас включение из Берлина за сжиганием свечей. Поэтому не прерываемся, еще раз встретимся на протяжении 50 минут в этой студии, если это возможно. У нас вот был звонок из Берлина, и, я так понимаю, Эмиль Ибрагимов, наш собственный корреспондент в столице Германии, готов показать нам, что происходит. Сейчас мы попробуем его включить. Судя по всему, началось это зажигание свечей. Эмиль Бей. Да, вот Эмиль Бей нам включает. Вам слово. Свечи сейчас, активисты собрались здесь. Контур... Угадывается Крым, да. А вот ко мне подошел местный житель Берлина и спросил, что это у меня
Поговорите с местным жителем Кличко. Берлина. Да, интересно, как ему эта акция. Поговорите на немецком, расскажите там. Kann ich fragen etwas? Ja. Wie heißen Sie? Sven. Was wissen Sie über diesen Tag? Я спрашиваю, что знает об этом. Вы потом, Эмиль, вы потом можете нам рассказать, можете пообщаться на немецком языке. Gedenken stattfindet an die Deportation der Krim-Tataren, die 1944 stattgefunden hat, also vor 78 Jahren. Und das natürlich auch jetzt besonders aktuell ist, oder schon seit einigen Jahren aktuell ist, durch die neue russische Besetzung der Krim, die neue Annexion, unter der ja auch besonders die Krim-Tataren. Вот господин Свен рассказывает, что он знает про этот день, про то, что это 78-я годовщина, он пришел сюда поддержать крымских татар, и что этот день до сих пор актуален, так как Россия до сих пор продолжает агрессивную политику по отношению к свободным народам. И вот здесь он с нами, с другими активистами. Спасибо, благодарю. И очень интересно, что немцы и берлинцы не проявляют какое-то внимание к этой акции. Обычно... Вот, да. Наші вороженьки, як роса на сонці, запанує ми, браття, у своїй сторонці. Наше тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Наше тіло ми положим за нашу свободу. Зараз був гімн України. Слава Україні! Наступний гімн, який ми послухаємо, це Зараз буде гімн кримськотатарського народу. Давайте, да, цікаво, в Берліні кримськотатарський гімн я ще не чув. Давайте До речі, організаторка Вікторія Савчук казала, що не бачила стільки кримських татар на жодній акції в Штатчині 18 травня, що це вперше стільки кримських татар.
інформація і дуже цікава. Крим, свічки, кримсько-татарський гімн на тлі Бранденбурзьких воріт неподалік від Олександр-Плац в центрі Берліна, в центрі німецької столиці, найбільшої економіки Європейського Союзу. Такої уваги до кримсько-татарської депортації ми не бачили самих часів, мабуть, цієї депортації. І дякую, що наш перший кореспондент в Німеччині Еміль Брогімов зробив цей цікавий лайв з 2 частин. Ми зараз перериваємося з Емілем і дамо можливість йому познімати інтерв'ю з учасниками акції, а самі перейдемо далі до розмови з Миколою Полозовим, адвокатом по політичних справах. Ми перервалися на, можливо, найцікавішому на братах Ахтемових. Це двоюрідні брати Азіз і Асан Ахтемови, яким теж закидають терористичну діяльність разом з першим заступником голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріманом Джелялом. Окрім того, ми пам'ятаємо, що Микола Полозов був адвокатом по багатьох справах Хізбут Тахрір, по українських моряках. І ще з часів так званого м'якого путінського режиму Полозов захищав дівчат з Pussy Riot. І Полозов вже давно занурений в політичні процеси, де його основна роль доносити загалові про деспотичність цієї машини. Пане Миколо, я вас ще раз прошу вимкнути камеру, бо ви мене не бачите, але ми вас маємо побачити. Так. Так. От зараз ми вас побачимо і вас вивожу. На самом деле это ЮАСАУС на русском, на языке контрпропаганды и на языке врага, поэтому давайте говорить на русском языке. Переходим на украинский уже по привычке. Разрушение режима, эти оценки в 2 года. Мы видим, в принципе, что украинские войска могут наносить такие удары, которые уничтожают российские флагманы, российские боевые части. И такое ощущение, что Украина не спеша освобождает территории, то ли из-за того, чтобы избежать жертв среди гражданского населения, то ли чтобы изматывать Россию сильнее в этой войне. Но мы видим, что на самом деле, несмотря на то, что оккупированные украинские территории, победоносной выглядит украинская армия. В связи с этим возникают политические вопросы. Это не принятие закона о статусе крымско-татарского народа, который отложен. Забывание темы опять автономии. Отсутствие встречи между Мустафой Джемилевым сегодня и Зеленским, которая должна была бы состояться и отложена. И постоянное апеллирование к тому, что люди гибнут на части, хотя парламент собирается для решения даже бизнес-вопросов достаточно на части без обговорень. Поэтому давайте, мы не разрушаем этим государство Украина, но мы имеем право, как в свободной стране, критиковать как его президента, хоть он главнокомандующий, так и парламент, и парламентские силы. Опять, когда доходит до крымских татар, не то время, не то место, не тот президент. В течение 30 лет об этом мы уже слышали. Не та пандемия. Всегда есть причина, по которой законопроекты, связанные с крымскими татарами, откладываются. Как вы считаете, война и гибнут люди, тот ли аргумент, чтобы не принимать законопроекты, которые наработаны по 30 раз уже давно? Статус? Нет, конечно, не аргумент. Конечно, мы видим действительно, что на протяжении всей независимости, всего срока независимой Украины, постсоветской, крымские татары были приемными детьми этой страны, к сожалению. Вот такое было ощущение, когда возвращались из мест депортации, фактически приходилось занимать голую землю, потому что никакой поддержки не было, и дальше все происходило со скрипом. Да, приняли закон о коренных народах, это очень хорошо, но сколько на это ушло времени? Почему сейчас? Понятно, почему сейчас власти занимают такую позицию, да, идет война, это все сложно, но я полагаю, что позиция крымских татар, которые на протяжении 8 лет оккупации фактически в таком моральном смысле удерживали Крым украинским, не дали сотвориться мифу российскому о том, что в Крыму 100% поддержка России, я думаю, уже это заслуживает какого-то особого отношения со стороны украинской власти. Потому что до настоящего времени вся украинскость Крыма
она держится только и исключительно на позиции крымских татар, которые ценой своей свободы, иногда ценой своей жизни защищают эту позицию. Они же не сказали, мы хотим быть с Россией. Да, есть там горстка коллаборантов, которые, значит, выражают такую позицию, но это абсолютно ничтожное количество людей. Подавляющее большинство крымских татар на 9-м году оккупации придерживаются позиции целой, единой, неделимой Украины вместе с Крымом. И освобождение Крыма тоже будет происходить во многом благодаря их позиции. И вот из этого мне сегодня в разговоре с лидером крымско-татарского народа, с Мустафой Джемилевым, приходилось вместо репортерства заниматься адвокацией тех крымских татар, которые живут на полуострове, которые его не покидали, и которые, конечно же, ненавидя Россию, со скепсисом относятся к тому, что происходит в Украине в отношении Крыма, тех непонятных телодвижений, которым всегда оправдывает любая украинская власть, не решение многих вопросов, не решение на законодательном уровне. И я задал вопрос, который мне совсем непонятен как репортеру с 25-летним опытом, что мешает Украине сделать даже символические шаги, как изменение топонимии. В Украине о деколонизации говорят все уже. Бывшие ОПЗЖшники тоже заговорили о деколонизации. Но когда доходит о деколонизации названий Симферополь, Севастополь, Евпатория, все, что было придумано псевдогреческое, я подчеркиваю псевдо, потому что крымские татары с уважением относятся к греческим названиям Семиис, Кориис, Фарос, Айпетри. Это десятки реальных греческих названий, которые были в Крыму столетиями и тысячелетиями. Но Симферополь, Севастополь, Евпатория и Феодосия – это то, что было придумано Потемкиным с Екатериной, который Павел I потом изменил опять на Акмизжит, Акьяр, Кефей, Кезлев, сын Екатерины. И не говоря уже о той массовой изменении сел, поселков после 44-го, в 45-м, 48-м годах. Вот что мешает Украине одним постановлением, это даже не закон и не изменение Конституции, одним постановлением изменить, без спекуляций о теме референдума. Не референдумом эти названия менялись, не референдумом там происходили геноциды и замещение коренного населения на другое. Поэтому такие вещи решаются как и реституция, не референдумом, а возвращением. Ну, как юрист, адвокат, вы можете подсказать мне, как этот процесс называется, но не референдумом это делается. Что мешает? Нет, это принимается на законодательном уровне. Мешает очень просто, я скажу, это атавизм коммунистического прошлого. Это то, что еще не, скажем так, не пережито, не понято, не профрустрировано. Это тот процесс декоммунизации, который еще не завершен. В самой Украине, вот в самой Украине он не завершен. В самой Украине, да. Именно. Да, эти процессы, они идут уже какое-то время. Но, как мы видим, Крым всегда на вторых, на третьих ролях. И, безусловно, то, что происходит непосредственно на материковой части Украины, должно коснуться и самого полуострова. Поэтому я уверен, к этому придут. Но, безусловно, эту тему надо будировать в средствах массовой информации, это надо лоббировать в коридорах власти, об этом надо говорить, чем, собственно, вы и занимаетесь. Спасибо, это был Николай Полозов, и не был, и есть Николай Полозов, российский, украинский, международный, крымско-татарский, крымский, все что угодно, адвокат в основном по политическим делам, задача которого в условиях деспотии в России не столько, наверное, даже... быть в дебатах, в том, чем занимаются адвокаты, в дебатах с прокурорами, да, в равных дебатах, а доносить позицию своих подзащитных, доносить информацию о них, не дать быть забытыми этим людям, не потеряться им в этих казематах и репрессивных машинах, машине нынешней путинской России, доносить миру. Фактически это GR и PR работы адвокатов, связанная очень со сложными юридическими процессами, особенно с Крымом, который вдвойне сложный из-за его статуса. И вот эта работа адвоката Николая Полозова, которого мы постепенно просим комментировать не только правовые, но, скажем так, политико-правовые, а часто очень и политические темы касательно Крыма, крымских татар и их будущего в составе независимой и освобожденной от российской оккупации Украины. Спасибо, Николай, за то, что принимали участие в этом эфире. Спасибо, Осман.
Хорошего вечера. Дальше мы будем говорить с Джилялом Ичтеном, главой организации крымских татар города Стамбула. Сегодня в Стамбуле из-за дождя многие акции были отменены. Только в Кадыкёе мы видели акцию, которую проводила организация азиатской части Стамбула. Джилял Ичтен должен быть с нами на прямой связи. Попробуем сейчас с ним связаться и задать ему несколько вопросов о том, почему молодежь так слабо вливается в ряды турецких крымско-татарских организаций, то, что называется здесь дернеками. Вот. Ожидаем того, что Джилял Ага ответит на наш звонок. Договорились с ним в 22:10. Немножко... Hayırlı akşamlar Dжилал Ага. Siz beni görmeyeceksiniz ama biz sizi göreceğiz. Kamerada yatay şekilde alsanız çok iyi olur. Böyle. Böyle. Bugün yağmurdan dolayı birçok etkinlikler iptal oldu İstanbul'da. İşte yağmurlar çok insanları kovaladı. Karşı tarafta biraz 40 dakika devamında Asya yakasında bir Çerkeslerin, Kırım Tatarların ve Ukraynalıların bir toplantısı oldu, protesto eylemi oldu. Ama duyduk ki siz de bugün bir Yıldız Üniversitesi'nde bir çıkış yaptınız. Yıldız Üniversitesi ne teklif etti, ne duymak istedi, neler anlattınız oradaki öğrencilere ve öğretim üyelerine? Ben Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeki öğrencilere ve öğretim görevlilerine Birinci Cihan Harbi'ndeki Almanya'daki esir kamplarındaki Kırım Tatarların seslerini ve o kamplardaki hilal kampları diye adlandırılan Müslüman Türk asıllı Rus ordusunda savaşırken Almanlara esir düşen askerlerden bahsetti. Ben de buna dayanarak İşte 1783'ten Kırım'ın hakimiyeti Ruslara geçtikten sonra Rusların Kırım Tatarlarının nüfusunu azaltmak için ellerinden gelen her türlü koşulu kullandığını ve Rusya'nın Çarlık Rusyası'nın hangi ülkeyle savaş Biraz kesildi bizim konuşmamız. Şimdi bir kez daha açmaya çalışacağız. Bizim konumuz İstanbul Kırım Tatar Derneklerinin Başkanı Dжилял Ичтен. Bağlanırsak devam ederiz. Bugün yağmurdan dolayı birçok etkinlikler İstanbul'da iptal olundu. Sadece karşı tarafta Asya yakasında Kırım Tatarlar, Çerkesler ve Ukraynalılar. Kesildi ama devam edeceğimiz. Siz o kamplardaki... Evet. İşte bu Rus Çarlığı'nın dünyadaki devletlerle harbinde hep Müslüman Türkleri kullandığını ve ağırlıklı Kırım Tatarlarının ön cephede savaşmasını istedi ve onu planladı. Böylelikle Kırım'ın nüfusunun bir şekilde azaltması için elinden gelen her şeyi yaptı. İşte Osmanlı Devleti'nin kontrolünden çıkan Kırım'da Dobruca'ya göçler ve Türkiye'ye ak topraklara göçleri anlattım. Bu toplantıda kendi ailemin Kırım Bahçesarayı'ndan hangi şartlarda İstanbul'a geldiğini ve çok zorluklar çektiklerini, bu sürgün esnasında bebeklerin ve yaşlıların kaybettiklerini anlattım. Bunları anlatırken bu tabii 1. Cihan Harbi'nden sonraki olan hadiselerdi. Ama 2. Cihan Harbi'nde de yine Almanların bu Türk birlikleri 2. Dünya Harbi'nde de Ruslarla savaşan Türk asıllı Müslümanların Almanlar tarafından Türk birliklerinin oluşturulması, Ruslara karşı savaştırmak için böyle bir birlikler kurmuştu. İşte bu birliklerin bir kısmı da
o vakitlerde Kırım'ı işgal etti Alman ordusundan beraber ve Ruslara karşı bu Türk asıllıları kullandı. Ve işte Ruslar da bunu bahane ederek Kırım Tatarlarını 18 Mayıs 1944'te sürgüne gönderdiklerini anlattım. Ve bu sürgün esnasında yaşlılar ve çocukların ilk etapta öldüğünü ve insanların hayvan vagonlarından gönderildiğini ve bütün bu sürgün esnasında tren yolları etrafında cesetlerini bırakmak zorunda kaldıklarını, hiçbir dini tören yapmadıklarını anlattım. Gittikleri bölgelerde de Rus propagandasına maruz kalan Türk asıllı Müslümanlar da Tatarlara ilk başta iyi gözden bakmadılar. Ama sonra onlar da kendileri gibi insanlar olduğunu anlayınca yardım ettiklerini anlattım. Ve bugünkü güne geldiğimiz zaman Rusya Federasyonu'nun aynı politikayı ve yok etme politikasını devam ettiriyor. İşte Ukrayna topraklarına saldırması, 2014'te Lugansk ve Kırım ve Donbas'a saldırmasının Batı'nın sessiz kalması, yani tepki göstermemesi Rusları cesaretlendirdi. Ve bunun arkasında işte Ukrayna'ya saldırdı. Bir 3. aya giren bir savaş var. Başarılı olamadı. Rusya dedim burada mağlup olursa bu aynı zamanda Türk dünyasının zaferi olacak dedim. Onu da şöyle izah ettim. Rusya Federasyonu'nun içinde yaşayan 30 milyon Müslüman Türk var. Tatar bunlar dedim, bizim kardeşlerimiz. Ve Orta Asya'da yaşayan Türkler var. Yakındaki geçtiğimiz aylarda Kazakistan'daki işgali anlattım. İşte Rus askeri ve Ermeni askerlerinin Kazakistan'a emniyet ve güvenliği sağlamak için işgal ettiğini anlattım. Bunun maksadının diğer Türk Cumhuriyetlerine gözdağı vermek olduğunu anlattım. Ama bu Ukrayna'da mağlup olursa, Ruslar burada kaybederse Ukrayna'da, Afganistan'da olduğu gibi Afganistan örneğini verdim. 9,5 sene Afganistan'da işgal etmesine rağmen başarılı olamaması ve Sovyetler Birliği'nin dağılmasını anlattım. Ve işte Türk Cumhuriyetlerinden çıkan yeraltı zenginliklerinin hep Rus Federasyonu devletinin içindeki oligarklar tarafından dünyaya pazarlandığını anlattım. İşte Türk topraklarındaki yeraltı zenginliklerin Ruslar kanalıyla dünyaya pazarlanması ve hak ettiği değerinin verilmemesini anlattım. Onun için Ukrayna zaferinin başarılı olması Ukraynalıların çok önemli olduğunu, İnşallah Rusya Çok sağ olun, çok sağ olun. Cevap ben lafınızı keseceğim, böleceğim çünkü kısa cevaplarını dinlemek isterim. En azından gelecek seferlere böyle çıkışlarda o böyle etkinlikler olacağını muhabirlerine de bildirirsiniz. En azından çekimlerimizi yapmak için, korumak için etkinliklerin. İkinci bir sualım, bugün bizim konuğumuz Ukrayna Başkonsolosu Roman Nedzelski oldu ve böyle bir şey söyledi. Biz bazen mesela Ukrayna bunu yapmıyor, Rusya bunu yapıyor diyoruz ama Başkonsolos diyor. Son zamanlarda hiçbir Kırım Tatarı, yani Türk vatandaşı, Kırım Tatar asıllı bir Türk vatandaşı, bu var ya Ukrayna'da yabancı Ukraynalılar kartı birçok şey veriyor. Yani seçim ve seçilmekten başka Ukrayna vatandaşı gibi davranabiliyorsun. Ve sonra da vatandaşlığı da, Ukrayna vatandaşlığı da kolayca kabul ediyorsun. Mesela İstanbul'da olsun tek bir kişide varmış bu kart. Biz diyor bu müracaatları kabul etmeye hazırız. Yani onların takibi var, kontrolü var. Dernekler işte referans yapıyor, meclis referans yapıyor. Ama diyor kimse müracaat etmiyor. Yani yabancı Ukrayna kartını almak için. Niye böyle bir şey var? Niye diasporadan kimse ilgilenmiyor böyle şeyle?
Başkonsolosun düşüncesine göre bu gençleri ilgilendirir. Çünkü gençler mesela bedava okumaya ister Ukrayna üniversitelerine. Ondan dolayı vatandaşlık aldıktan sonra da Ukrayna pasaportuyla serbest Avrupa'ya gezebilirler. O da bir avantajdır. Buradaki Türk asıllı Kırım Tatarları için, Türkler için yani Kırım Tatarları aynı yani bir şey. Niye bunun propagandası mı yok? Yoksa bunun bilgisi mi yok? Yoksa gençlerin ilgisi mi yok burada? Sizden sormak istiyorum. Evet, şimdi bak ben de söyleyeyim şöyle. Ben 30 senedir bu İstanbul'da dernek başkanlığı yapıyorum. Biliyorsunuz değil mi? Evet. Aralıksız bir şekilde. Bu diaspora kanunu çıktığı zaman, Ukrayna parlamentosundan çıktığı zaman Milli Meclisimizin muavini olan o zamanki şimdiki reisimiz Rıfat Bey onu bana o kanunu Türkçe'ye tercüme edip gönderdi. Hala saklıyorum. O kanuna göre bu konsolosun anlattıkları kanuna göre evet faydası var. Biz de bunu duyurduk İstanbul'da. Tamam mı? Ondan sonra ben bir gün bu kanunu aldım elime, İstanbul Konsolosluğu'na gittim. O zamanki şimdi konsolosun adını bilmiyorum. Adam bana söyledi. Şimdi bir saniye. Adam bana söyledi. Çok enteresan bir yerde durduk. Bunu devam etmemiz gerekiyor. Bence Celal ağamızsa bir kez daha açayım telefonu. Celal ağam çok meraklı bir yerde durdu bizim konuşmamız. Size konsolos ne dedi o zaman siz geldiğinizde? Dedi ki bu kanun dedi Kanada'da yaşayan Ukrayna asıllı Kanadalılar için çıktı dedi. O zamanki başkonsolos kimdi? O zaman öyle cevap verdi. Bogdan Yeremenko muydu? Bogdan Yeremenko yoksa ondan önce olan? Yok, daha önce. O kanunun çıktığı sene. Hemen birkaç ay sonra, böyle bir 6 ay sonra işte o kanun tercümesi geldi. Ki ben de aldım gittim. Neler lazım, ne yapalım falan diye. Ondan sonra hatta bu Ankara'daki bu şimdi Ukrayna'nın Cumhurbaşkanı'nın danışmanı olan Büyükelçi. Kamerayı çevirseniz, çünkü biz siz şu an sanki yatmış şekilde olur. Çevirseniz kamerayı yatay şekilde. Ya göremiyor musunuz? Yatayda duruyor. Yatayda ama böyle sanki sizi çevirdiler gibi oluyor. Ekrana mı sabitleştirdiniz bilmiyorum. Yere bastık. Çevirdi evet, gibi. Evet. Bir dakika baksın çocuk. Tamam. Bir çevirdi, göremiyoruz gibiydi. Şimdi görüyor musun Osman? Ben görüyorum ama sanki Celal ağanı böyle koydular 90 dereceye bu onu kamerayı açmak lazım orada, ekranı. Evet, böyle ol, böyle kalsın. Evet, o zaman yani bir faşistlik gördünüz Ukrayna konsolosluğundan. Evet, bu faşist bir şeydi. Evet, yani şimdi bugünkü konsolosa da ben pazartesi günü ziyarete gittim. Tamam mı? Bu Covid hastalığından dolayı hoş geldin ziyareti yapamamıştık. O bana gelmişti, derneğimizi ziyaret etti. Biz iadeyi ziyaret yapamamıştık. Ama pazartesi günü öğlenden önce dernek yönetici arkadaşlarla, hatta dernek sayfamızda da paylaştık, hediyemizi aldık gittik. Orada konuşurken mesela bana hiç böyle bir şeyden bahsetmedi. Bu adam daha sanki çok genç, tecrübesiz gibi geldi bana. Daha evvel kontrol ettiğimiz zaman. Tamam mı? Görüştüğümüz için. Onu ben İstanbul Üniversitesi'nde ayın 20'sinde saat 3'te konferans sürgünü anma konuşmaları olacak. İlber Ortaylı'nın hakimiyetinde. Ve 22'sinde de Oda Kule'nin arkasında sürgünün anma basın açıklaması yapacağız. Onun için davete gittim.
Mesela orada bana şey yapıldığı zaman mesela bu diaspora kimliği hakkında Emine Cabbar var. Biliyorsunuz değil mi? Dışişleri Bakan Yardımcımız. Evet biliyoruz. Bilmeyeyim mi? Beraber onun sunuculuğu yaptık. Yani ne bilmeyeyim ne. Emine bugün bağlandı. Biz de canlı yayında oldu. Aynı konuyu biz konuştuk tamam, yani. Ben dedim ki Emine Cabbar'a dedim ki bana dedim bir diaspora kimliği için yardımcı olun dedim. Kendim ve çocuklarım, ailem için dedim. Ondan sonra sebebi de şuydu. Ankara'daki Ukrayna Büyükelçiliği bu diaspora kimliğini sanki Ankara'daki genel merkezin yöneticilerinin kontrolüne vermiş gibi hissettiğimiz için öyle bir yardım istedim. Ankara Genel Merkezde bu işten işte masrafları artı bilmem ne böyle bir farklı tam neye harcandığı belli olmayan para istiyor. Tamam. Ondan sonra ben bu konsolosa gittim yine İstanbul'da bundan öncekine. O konsolos da böyle çok fazla Ukraynacıydı. Yani sanki Tatarlara tepeden bakan bir hareket içindeydi ve bundan önceki İstanbul Başkonsolosluğundan aramız bozuktu bizim. Alexander Gaman var idi. Gaman bundan önceki adam. Aha. Tamam mı? Aha. Çünkü onlar Milli Günü için bir folklor ekibi getirmişti. Beşiktaş Belediyesi'nin meydanında gösteri yapacaklardı. Ben de kendilerine söyledim. Bizim İstanbul Kırım Derneği'de oyun ekibi de var. O da yapsın dedim. Başta tamam dediler. Hiçbir itiraz etmediler. Ondan sonra gece yarısı beni arayıp işte belediye sizi istemiyor gösteri yapmanızı şeklinde böyle bir telefon birisinin aracılığından aradılar. Ben de dedim ki konsoloslukta dedim Türkçe bilen bir sürü adam var. Onlardan birisi arasın dedim. Sen niye arıyorsun? Arayana kızdım. Sonra kafama takıldı. O gece saat 1'de o zamanki Beşiktaş Belediye Başkanı'nın telefonu vardı bende. Tanıyordum. Onu aradım cep telefonu. Dedim ki ya bizi istemiyormuşsunuz dedim. Yok abi dedi öyle bir şey yok dedi. Bu Ukrayna konsolosluğunda uyduruyorlardır dedi. Tamam mı? Yani böyle bir şey oldu. O ne zaman Gaman çok meraklı tamam şeyler. Çok meraklı şeyler. Evet. Yani böyle hareket içinde oldu. Tamam mı? Böyle hareket içinde olunca ben de çok demokratik bir adam değilim. Güzel güzel konuşuyorum ama ondan sonra sinirim bozuluyor. Sonra ağzıma ne gelirse söylemeye başlıyorum. Hani biz hak etmedik. Biz ona gerekli saygıyı gösterdik. Hoş geldine gittik. Bilmem ne yaptık. O adam bir gün bizim derneğimizin kapısını açmadı. Tamam mı? Hiçbir faaliyetimize gelmedi. Hep kuyruklarını gördü. Tamam mı? Böyle sanki o Gaman denen adamın Türkiye'deki derneklerin birbirlerinden arasını bozmak için elinden gelen gayreti gösterdi burada ve bunun için çalıştı. Tamam mı? Gittiği zaman da onun sayfasına yazdım, konsolosluğun Facebook sayfasına. Çok memnun oldum gittiğine dedim. Tamam mı? İyi oldu gitti. Bu adamı gönderdiniz dedim. Tamam mı? Şimdi ben bu şimdiki başkonsolosa da gittim pazartesi günü. O da samimi değil. Tamam mı? Şimdi Cuma günü saat 3'teki şeye geldiği zaman söyleyeceğim kendisine. Mesela o gün ben ziyaret ettiğim gün saat 2'de Ukrayna'nın şeyi var, televizyon birincisi basın açıklaması yapmışlar bir yerde. Evet. Evet biz ben olsaydım başkonsolosu davet ederdim. Sen de gel filan derdim. O bana hiç bu basın açıklamasından böyle bir faaliyeti olduğundan bahsetmedi. Tamam mı? Ya çok acemi ya da kasıtlı olarak yapmaya devam ediyor. Tamam mı? Sağ olun Jiroha. Bayağı tafsilatlıca anlattığınız birçok şeyleri ve onları keşke daha erken yılları olduğu zaman yani her şey olduğu zaman anlatırsa muhabirlere, gazetecilere böyle saklı kalmazsa birden dışarı vurursa. Yok ben bunu
Kırım Tatar Milli Meclisi'nin reisine anlattım. Tamam mı? Benim anlattıklarımı demek ki dikkate almadı. Tamam mı? O zaman Rıfat Bey vardı. Rıfat Bey'e bunları anlattım. Tamam mı? Herhalde bir problem çıkmasını istemedi. Celal dedi yine birisine kızdı herhalde dedi. Boş ver dedi, aldırmadı. Tamam mı? Bak Türkiye'de, diasporada 2013 senesi 18 Mayıs'ta sürgünün anma yıl dönümünde Mustafa Cemiloğlu emir verdi. Kırım'da bir toplantı yaptık. Tamam mı? Dedi ki Ukrayna konsolosluklarına gidip protesto edeceksiniz dediler. Ve Türkiye'de sadece bizim İstanbul Kırım Derneği gitti. 2013 senesinde 18 Mayıs'ta Ben aklımda ben çekimleri yaptım. Bogdan Yeremenko bayağı kusmuştu o zaman. Aklımda var o 2013 çekimleri. Ben buradaydım o zaman. Evet yani işte Türkiye'de bizim derneğimizden başka kimse gidip böyle bir Ukrayna konsolosluğunda gösteri yapmadı. Tamam mı? Ankara Genel Merkez'de orası burası da dahil. Ama biz yine bildiğimizi yapmaya devam ederiz. Şimdi bu İstanbul'daki başkonsolos da bu diaspora kimliği için söyleyecekse tamam mı? Zıplayla duyurun. Değil mi? Biz bunu daha çabuk duyururuz. Şu şartlarda diaspora kimliği veriyoruz desinler. O kanun bizim elimizde var. Ha bir de kolaylaştırdık desinler. Tamam mı? Bazı şeyler işte oradan bilmem ne, buradan bilmem ne. O kanunda yazıyor, diyor ki hiçbir diyor resmi kayıtlı evrağı yoksa diyor diaspora kimliği almak için diyor 3 tane diyor Ukrayna vatandaşının şehadetinden, şahitliğinden diaspora kimliğini alabilir diyor. Tamam mı? Evet. Ben tercüme etti Rıfat Bey kanunu bana. Ama bu kolaylıkların hiçbirisini istifade edemiyorsunuz. Tamam mı? O Ukrayna devletinde bürokrasi devam ediyor herhalde. Çok sağ olun Zilahab. Sağ olun. Bayağı yaxşı anladık. O şeylerini de anlattınız. Ben sizden bugünlük sağlıklaşam. Onun bayağı tavsiyelerli bilgini aldık. Çünkü bir de Ankara'yla bağlansak bunun canlımızın yekünlemeye hazırmız. Sağ olunuz. Mutlak daha bir kere ricam. Etkinlikler, bilgiler, muhabirleri bildirin. Birçok o kadar da çok muhabir Türkiye'de yok İstanbul'da. Böyle sayarsanız bir iki de var. Tamam o zaman söylüyorum bak yaz 20 Mayıs saat 3'te İstanbul Üniversitesi'nde 18 Mayıs sürgünü anma konferansı var. İlber Ortaylı hoca gelecek. Çok evet. Meşhur yırcılardan Orhan Gencebay gelecek. Ayın 22'sinde de Oda Kule arkasında sürgünün gününe basın açıklaması yapacağız. Sağ olun Celal İçten, Kırım Tatar İstanbul Derneği Başkanı bizim yayınımıza katıldı. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar ve son konumuz da Ankara temsilcimiz. Aslında Ankara Genel Merkezi'nin reisi Mükremin Şahin oğludur ve çok iyi dostumuz, samimi dostumuz Kurti Şahin. Şimdi onunla bağlanırsak hazırdır Kurti Bey bizim yayınımızda. İyi akşamlar, hayırlı akşamlar Kurti Bey. Sizden bu yayını endi yekünleyeceğimiz 78. yılı bu sürgünümüzün, halkımızın sürgün edilgenini bir soykırımda sayarmız ama bu soykırımdan başka da aslında gençlerin işitkenine göre bir dua okup da anma olsa ama bütün ömrü aklap da bütün ömrü aklanmak ideolojisinden kurtulmakla bir yolga çıkmakını düşünür gençler. Aklamak ve aklatmaktan vazgeçmek istiyorlar. Sizce bu biraz bilim konusudur. Bunu nasıl kullanmak lazım? Yani bugün unutulmamalı ama her zaman da böyle soykırım yapıldı da artık şudan bundan ve budur bizim bütün problemlerimizin başı ve sonu. Bu depresyondan çıkıp da yani roket gibi uçmak ve uçurmak bu nasıl yapılıyor? Bir antropoloji uzmanı gerekirdi, sosyoloji uzmanı gerekirdi ama sonuçta humanitar
derslerden siz de uzmansınız. Belki bir şeyleri anlatırsınız yani bu bir milletin araştırırken. Bildiğim kadarıyla bir şeyler söyleyebilirim. Doktora yeterliliğimde bir sınavı da sosyolojiden vermiştim. O yüzden milli kimlik hakkında bir iki şey söylemeye hakkım olabilir. Az da Var, olsa. zaten vardır, var. Bu hani en başta şu açık, bizim aslında insan gruplarını bir arada tutan şeyler, bizim sayımız çoklaştıkça ne yazık ki somut şeyler olmuyor. Hani konkret meselelerden bir arada durup olmayımız ama bizge daha timsaller, simboller gerek olan ve sizi bu bir arada tutacak simbollerge de sizin aslında İngilizce bu operationalize etmek diyorlar. Yani Türkçesinde de belki diyebiliriz, yani harekete geçirmek lazım oluyor bazı günlerde. Mesela 18 Mayıs'ta bizim işte milletimizin hani bu işgalden evvel 2014 senesi evveline sizler daha yakşı bilirsiniz. 18 Mayıs'ta binlerden insan toplaşaydı. Onda hem eski günler hatırlatılıydı hem de siyasetimizi anlataydık. Çok başka bütün milletin her seviyeden işte genci, yaşlısı, fakiri, zengini hepsi bir arada gelip anda ortak olanı birleştiren bir tarihi vakanı hatırlayadılar. Ama tabii ki işgalden sonra bunlar olmamaya başladı ve tarihimizin tabii ki bu acınıklı meselelerini hatırlamak da bir taraftan kolaylık ürünü belki. Çünkü kolay, yani bu acı hepimizin canını acıttığı için. Ama dediğiniz gibi özellikle benim yaş grubum, hatta 20'li yaşlarda kardeşlerimin yaşındaki insanların şu an dünyayı görürlerken sürekli olarak ağlayan insanlarla bir arada olmak istemediklerini anlıyoruz. Bizim şu an en büyük ihtiyacımız aslında tarihimizin sadece bu korkunçlu taraflarına değil, bizi acıda birleştiren değil, aslında başarıda, gururda, umutta birleştiren bizim sembollere çok ihtiyacımız var. Bunu anlatırken de hani bizim aklımıza ilk olarak işte yok savaş kahramanları, şunlar bunlar geliyor. Bunlar ama bunun ötesinde mesela aklınızda Jamala'nın Eurovision'u kazanması. Evet. Yevrovidinya. Şimdi bunun gibi olaylar, ben Jamala Eurovision'u kazandığında Ankara'da Kırım Tatar Yaşlı Kurultayı akşamda biz orada aman aman 200 tane yaş büyük bir zalda bunu takip bu efriye bakaydık. Bunun neticesini korgen de o yerde bizim duygularımız gurur. Yani daha önce böyle bir şeyde yaşamadığımız için aslında herkes tek Kırım Tatar olduğu için anda ve anda bir Kırım Tatar yırcısı Avrupa'nın en belli ses yır yarışmalarından birisini kazandı. Şimdi buradaki o duygunun kuçu bunun Jamala gibi ya da bunun gibi bazı sembolleri tapmak, bulmak ve onların ortaya çıkarmak bizim aslında borcumuz. Çünkü bir millet sadece sizin de arkanız gibi cılayıp arka bakıp biz böyle ezildik, bizi böyle koteklediler, bizi böyle öldürdüler deyip anlatsak bizim bu bağların ben Kırım Tatarım deyip aytmaya ya da işte ben Kırım'dan bağlı ben bunu yapacağım, milletim tarihi için bunu yapacağım deyip kuçunu toplamaya bir çaresi olmayacak. O taraftan gerçekten bu çok büyük bir problem. Ama burada şöyle bir mesele de var. Şunu kabul etmek gerek aslında, bizim tarihimizdeki belki de en ağır vakalardan bir tanesi olgan için, hani 1944'te olgan şey. Ondan evvel de tabii ki sürgünler var, katliamlar var. Yani gene de genotitki oşagan bir prosesler var. Ama 44'te o kadar dramatik bir vaka ve o kadar büyük travmatik bir etkisi oldu ki sanki bütün menligimiz, bütün tarihimiz o günde toplandı. Yani o olayda toplandı. Evet sizin bilginizden ben iş kıyaslanmam çünkü iş böyle araştırma ve tezlerim olmaz ama Kurti Bey nasıl kıyaslarak 1783 mu devletin yok olması ama aslında devletin çürümesi Kırımgiray'dan son aslında başlayan edir. Şahin Giray'a yüklenmeye vakit gelmeyi. Yoksa mı 1853-56 Kırım Savaşı mı? Sanki ittifak Osmanlı, İngiltere, Fransa, Sardinya ittifakı kazandı. Rusya kaybetti de ama sonra intikamını Kırım Tatarlardan aldı. Ve o soykırım, o günlerin soykırımı çoğunluktan azınlığa çevirdi. Çünkü 83'ten 56'ya kadar en azından 70 yıl devamında çoğunluktu yani Kırım'da da. Orada azınlık oluyoruz. Yoksa 1920-21 açlığı halkın %40'ı açlıktan ölüyor yani komünist zamanının prodrazverskası. O da yani açlıktan ölen insanların sadece köyde kalanların onların travması ve o travma
komünizm travması, 37-38 elitlerin kesilmesi, tamamen Akmeşit'te bir günde 120 kişi olsun, besteciler, şairler bir günde, yani bütün elit kesim öldürülüyor ve o 44'te çevriliyor tamamen halkın yok edilmesi. Bu bütün soykırımlar kıyaslanmaz. Hangisi daha büyüktü, hangisi, yani bu sonsuz bir soykırım tarihidir yani. Araları vardı tabi. Gaspral zamanında bir aralık vardı. Gaspral'dan önce yani Katerina'nın oğlu geldi, Pavel I bile Akmeşit'in, Akyar'ın isimlerini geri verdi. Yani bu Simferopol, Sivastopol verildi de onlar geri alındı birkaç yıllık onlar. Ama kıyaslanmaz. Kıyaslanmaz bir, bu 200 yıllık travmadan bir vazgeçmek istiyor gençler. Vazgeçmek, unutmak değil, vazgeçmek. Bunun farkı vardı yani, unutmakla vazgeçmekle. Travma ile yaşamamak. Yani millet olarak da diyoruz yani, bu milli devletler kalacak mı artık o da belli değil. Ben bilmiyorum, ben böyle bir prognozist değilim, futurist de değilim bu konuda. Ama milli devlet kurulmasında şu an çabalar yok gibi görünmüyor. Millet kalacak ama milli devlet olacak mı o da belli değil biz için. Ama travmalardan vazgeçmek talebi var. Ve o bir nesilde vazgeçiliyor mu? Onun anlatabilir misiniz kısadan? Şimdi aslında bu bizim milli kimlik dediğimiz şey, yani bizim biraz insanların bilmekten çok inandıkları bir şey. Yani ben Kırım Tatar olduğumu biliyorum ama aynı zamanda Kırım Tatar milletinin, Kırım Tatar kimliğinin bir parçası olduğuma da inanıyorum. Bu ikisi beraber olan şeyler. Ve o yüzden bir insanın, yani tek bir insanın fikrini değiştirmek bazen çok zor olabiliyor. O yüzden bu çok sert milliyetçiler ya da ekstremist hareketler, aşırıcı hareketler çok güçlü olabiliyorlar. Yani çünkü birisinin fikrini değiştirmek bazen gerçekten onu öldürseniz bile değiştirmiyor fikrini. Ama nesillerde bir iki jenerasyon içerisinde bunların dönüşebildiğini görüyoruz. Bu başarılabiliyor. Ama bunun için de çok ciddi kurumlara ya da sosyal mekanizmalara ihtiyacımız var. Çünkü mesela toplumlarda, bu ulus devletlerde, işte bu milli devletlerde, yani bu nation state denen İngilizcesinde, bu sistemler içerisinde bir milli eğitim sistemi var. Siz kim olursanız olun sabah 9'dan akşam 4'e 5'e kadar dünyada hemen hemen yakın sürelerde kalıyorsunuz. Ananızdan, babanızdan, abinizden, kardeşinizden uzakta, herkesin çocuklarının bir arada durduğu bir yerde devletin merkezi olarak karar verdiği konuları okuyorsunuz mesela ve size bir şeyler öğretiliyor, anlatılıyor. Bunun çoğu zaman doğru olmasına ya da yanlış olmasından ziyade öyle öğretilmesi isteniyor olması önemli. Öyle öğretmek istedikleri önemli oluyor. Ama bu insanoğlunun bulduğu mekanizma bu. O ulus devleti var etmek, sistemin çalışmasını devam ettirmek, bu insanları birer vatandaş gibi yasa devletlerine çalıştırmak için gerekli olduğunu görüyoruz. Ve bizim mesela bizim hani bu Gasparal'ın bu dehası belki de bu eğitim mekanizmasındaki bu belki başarıyı görmesi. Çünkü şunu görüyoruz ki Gasparal'ı 1783-1883 karanlık devirden sonra bir gazete çıkartıyor. Sonra bir mektep kuruyor. 1917'ye geldiğimizde 83'ten işte kaç yıl oluyor? 20 küsur yıl içerisinde, 30 yıl içerisinde, yani tam bir jenerasyon içerisinde sıfırdan alıp tamamıyla modern bir milliyetçi söylem geliştirmiş bir entelektüel grup yaratıyor Gasparal. Şimdi bunu yarattığı dönem tabii ki Gasparal, şimdi tarih dersine dönmeye gerek, ama şu bir gerçek ki doğru mekanizmaları kullandığınızda yani bir 20-30 yıl içerisinde gerçek anlamda etki yaratabiliyorsunuz. Bu doğru. Bu örneklerini de biz başardık. Bizim milletimiz başardı, Kırım'da başardı ve bütün Türk dünyasına örnek oldu. Yani Osmanlı dışındaki Türk dünyasına doğrudan örnek teşkil etti. Onların hatta modernleşmesine, modern bir entelektüel milliyetçi grup yaratmasını, mekanizmalarını bizden öğrendiler aslında ilginç bir şekilde. Ama şu an biz kendimize bunu yapamıyoruz. Bu doğru. Ama bizim de yani gerçekten toplumsal önemli mekanizmalarımız vardı işgal öncesinde.
Şimdi kurultay- ne demek, lafınızı böleceğim. Şimdi anlatayım, bizim millet startuper'dır. Yani startup'ı yapar. Doğru. Startup'ı franşizini verir ama kendisi uygulamaz yani kendisi için. Doğru. Böyle. Biz satıyoruz şeyleri. Aha. Startup projelerini. Fikir satıyoruz belki de. Ama bu teşkilat bunu dediğiniz gibi sürdürmek çok zor bir iş. Yani ve bunun olması için tabii ki kurumlar üretmeniz gerekiyor ve biz ne yazık ki yani 1917'de buna üretmeye çok yaklaştık, olmadı. Veli İbrahim döneminde bir şeyler olur gibi oldu, olmadı. Ondan sonra zaten Stalin döneminde olması mümkün değildi. Sürgün oldu. 90'larda kurultay, yani bir proto devlet gibi, yani devletimsi diyeyim Türkçe olarak. Yani devlete benzeyen kurumlar kurduk. Realde devlet değildi ama yani devlet gibi çalışmaya çalışıyordu. Ve onlar da yapabildikleri var, yapamadıkları var. Sebepleri tabii tartışılabilir farklı şekillerde. Ama şunu söyleyeyim, yani bu konuda pesimist olmaya gerek yok. Yani bizim Kırım Tatar milli tarihiyle ilgili olarak. Evet, çok zor bir tarih yaşadık ama hala daha dünyanın çeşitli ülkelerinde az sayıda da olsa entelektüel, yetenekli, becerikli insanlar, ben Kırım Tatarım ve ben yaşadığım ülkeye de ama ve mensubu olduğum millete de hizmet etmek istiyorum diyebiliyorlar. Bu çok kıymetli bir şey ve bu gerçekten de bizim var olduğumuzu ve var olacağımızı da gösteriyor. Ama bu tabii ne kadar süre böyle gidebilir, hele ki şu anki savaş şartlarında nasıl devam edebilir onu bilmiyorum. Ama şöyle tekrar edeceğim, bir jenerasyonda değişebilir mi? Değişebilir. Ama bunun değişebilmesi için çok ciddi kitlesel bir irade lazım. Yani bir grup insan karar verecek. Bu Avrupa'daki milliyetçiliklerin, bu görece Orta ve Doğu, mesela Çek Cumhuriyeti'nin ya da Slovakya gibi ülkelerin, Macaristan gibi ülkelerin milliyetçilikleri de böyleydi. Bir entelektüel grup ortaya çıktı. Bir kimliğin farkına vardılar. Bir arkeolog gibi tarihlerini araştırdılar. Bir söylem ürettiler, bir diskors ürettiler, bir diskur ürettiler. Sonra kitleyi de buna ikna ettiler ve millete dönüştüler. Ve birkaç jenerasyon içerisinde de devletlerini kurmaya çalıştılar. Başardılar, başaramadılar. Yani bu bizden uzakta olmuş şeyler değil bunlar. Yani şu an Ukrayna'dan en çok gidilen ülkelerden birisi Çek Cumhuriyeti. Çekya. Orada da mesela bunlar var. Yani bunlar bu şekilde ürettiler. Kendi yok olmuş dillerini bir daha ürettiler. Çok sağ olun. Çok sağ olun Skor TV. Sizinle yekünlendiremez çünkü böyle optimistik bir şey, optimistik notada yani travmalardan çıkıp neler üretmekti, gençlerin talebini yerine getirmekti. Bu millet derken yani toplumun, milletin Kırım'la bağlı bir grubun, yani milletin yeni bir millete dönüşmesi, yeni milletlerde nasıl bir adlandırma olacak, kurumların üretilmesi, kurumlardan başka yani içeriklerin üretilmesi, hepsi şu an bir yere geliyor. Kurti Şahin bizim dostumuz, arkadaşımız, Ankara'dan ODTÜ Üniversitesi'nde doktorasını yapan ve milli kimliğimizi araştıran araştırmacıdır. Çok sağ olunuz. Bununla bugünkü maratonumuz Kırım Tatar halkının sürgünün yani soykırımın 78 yılına bağışlanan bir yayınımız yekünlüğüne herkese teşekkürümü bildiren bütün takımga, muhabirlerge, prodüktörlerge, rejilerge, bütün kameraman ve bütün konuklarımıza çok sağ olunuz. Görüşmek üzere. Вспоминая те трагические 1944'te Sovyet hükümetinin işlediği bu trajik olayları Kırım'da Kırım Tatarlarının nüfusuna karşı bu suçları hatırlayarak bunu çok yakınımıza alıyoruz. Her şeyi anlıyoruz. Çünkü işgal altındaki Litvanya'da Sovyet yetkilileri tarafından çok benzer suçlar işlendi. в оккупированной Латвии, и, конечно, наши чувства, наше сочувствие и понимание. Elbette duygularımız, sempatimiz ve anlayışımız her zaman Kırım Tatar halkının yanında olacaktır. Ve tabii ki bu duygular karşılıktır ve bu arada Rusya'nın asla mahkum etmediği bu Sovyet suçlarına karşı birleşik bir cephe olarak duruyoruz ve bu dava hala önümüzde.
Латвия пізнала декілька Litonya 1941'de Nazi Almanyasının işgalinden hemen önce Haziran ayında birkaç sürgün dalgası yaşadı. фашистської Німеччини. Потім 1940 Daha sonra 1948, 1949, 1951'de en az 65 bin Leton Sibirya'ya, Urallara sürgün edildi. Отже, це спільна така біль, Yani злочини, bu ortak bir acıdır. İnsanlığa karşı suçlar, soykırım yapanlar cezalandırılmadı. мають бути покарані. Безкарність, вона приводить до того, що ці Cezasızlık злочини bu повторюються. suçlarının tekrarlanmasına yol açar ve SSCB'nin komünist sistemi üzerinde uluslararası bir mahkeme yoktu. Це привело до того, що 2022 Bu 2022'de, daha doğrusu 2014'te Rusya'nın başkenti olan ve Kırım Tatarlarının sürgün edilmesi için emir veren merkezi. Şimdi ise Ukrayna devletini ve Ukrayna milletini yok etmeye emrini veren bir merkez oldu. наказ знищити українську державу і українську націю. Я вважаю, що тодішня влада і в СРСР, і зарашня в Росії, вони чимось схожі. Вони так само займаються геноцидом, як і колись зараз. Кримські татари так само постраждали від сталінського режиму, від радянського режиму, як зараз страждають українці. І так само кримські татари після окупації рашистами Криму. Зараз ми постраждали, вимушені були покинути свою батьківщину. Нас дуже важливо звернути увагу світової спільноти до трагедії, яка відбулася в 1944 році із кримськими татарами в Криму. Те, що зараз ми бачимо в Україні, це століттями відпрацьований сценарій, який відігравала імперія протягом століть із захопленими територіями. Мета цих геноцидів є зміна етнічного складу, зміна нелояльного населення цих регіонів на лояльне. І якщо світова спільнота сьогодні не зупинить, не засудить цей кривавий режим, то я думаю, що через 10-20 років ми побачимо ще більшу катастрофу. Що для тебе особисто цей день означає, День пам'яті жертв депортації? Депортація торкнулася кожної кримсько-татарської сім'ї. У кожної родини є своя трагічна історія. Наприклад, моя прабабуся втратила в дорозі свою доньку. Її тіло викинули десь в казахстанських степах. Вона вже змирилася із тим, що вона втратить свого сина, мого дідуся. І єдине, про що вона благала Бога, це щоб він дожив до зупинки, щоб вона могла його поховати по-людськи, тому що вона до кінця життя не могла собі пробачити те, що вона не змогла поховати по-людськи свою доньку. І коли їх привезли до Узбекистану, вона помила тіло із води з Ареку ще живого мого дідуся, вона загорнула його в свою хустку, і мій дідусь врятувався просто чудом, тому що місцевий мулла, якого моя прабабуся благала прочитати заупокійну молитву за ще живим дідусем, допоміг їй виходити мого дідуся. Це велика трагедія. Я не знаю, що відчуває матір, коли на її руках помирає дитина. Сьогодні в Берліні ми, група активістів і активісток, проводимо акцію до Дня пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу в 1944 році. І ми не проводили цю акцію з 2019 року, тому що через корону, через різні заходи безпеки це було не так просто зібрати справді багато людей. І це наша перша акція після паузи, і особливо враховуючи актуальну ситуацію, а точніше війну
російську війну в Україні. Ми сподіваємося, що сьогодні цей захід він буде масштабніший, ніж попередні роки в Берліні, що інтерес до України, до її історії, до кримського татарського народу, як корінного народу Криму, України, він зріс за цей час, і що люди справді зможуть під час цього заходу, по-перше, ще більше дізнатися про те, що таке депортація, що пережили люди, які були вигнані зі своїх домівок у 78 років тому назад, і зможуть справді підтримати нас і нас всіх, і подумати про всіх, хто віддав життя за своє право проживати на власній землі. А що сьогодні для вас, ця дата саме сьогодні, під час такого? Для мене ця дата завжди мала якесь сакральне значення, хоча я не кримська татарка, але я з 2014 року якось прониклась до цієї трагедії, до цієї трагедії кримських татар, тому що втрачати свій дім – це важко, це неймовірно важко, ще важче повертатися. І зараз, після того, як був окупований Крим, після того, як Росія напала на Україну вже відкрито 24 лютого 2022 року, я відчуваю, що ми всі є сплочені однією біллю. В нас тепер вся Україна від Чернігова до Сімферополя, від Ужгорода до Луганська – це одна величезна рана. І всі ми сьогодні є кримськими татарами тоді, 18 травня 1944 року. Ми тепер всі це розуміємо. І ми всі розуміємо, що означав 2014 рік, березень і лютий для кримських татар і українців, які проживали в Криму, які були змушені покинути свої домівки як внутрішньо переміщені особи. Я открыл двери, зашел военный, старший лейтенант, что-то... Что он вам сказал? Что он вам сказал, когда зашел? Кто, говорит, хозяин дома? Я говорю, я. Мы с матерью жили, отца не было, этого не было. Вот вы соберитесь, говорит, сказал он, соберитесь, говорит, в конце деревни выходите, там специальное место есть, и будете оккупировать, за то, что вы немцам помогали. С вагона выходит каждый и старается каждый огонь завести и что-нибудь сварить. Потом поезд сигнал дает, сигнал говорит, эрхет шапалят. Многие люди под поездом остались, без много остались. Был, когда нас Ленинский район нас разгрузили, кругом была обгорожена сеткой, колючей сеткой была обгорожена, нас там разгрузили и по машинам грузили и отвозили, районы отвозили. И мы потом второй день сразу вышли на работу, второй день сразу. И стали работать в колхозе там в колхозе. С голода сразу не умирали, зимой стали от холода и от голода. Нечего утопить, нечего кушать. Многие люди, знать, от холода и...
بسم الله الرحمن الرحيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون ما جميع لدينا مكتوب وآية لهم الأرض الميتة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله Privilege power çize olarak beri ülkelerinde sakın demeyin. Ayaklarınız geçmiş. Güzel yengil ayaklarından çok yengil ayaklarından evimizden çıkıp kalıyorsunuz. Bizim İbrahim Efendimiz deyin gibi, İbrahim kardeşimiz deyin gibi dostum, ağam, ondan çoktan beri biz tanışıyoruz, doğru dedi. Gelir o vakitler biz bunda toplaştık. Geçmişte olan Müslüman din kardeşlerimizden, kan kardeşlerimizden. وسواء عليهم أأنذرهم وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى وننذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين الله أكبر غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Bu matem günde sana bizim yapılan dualarımızı kabul et. Ya Rabbi alemin. Ya Rabbi şu sorgunluk ya Rabbi. Ya Rabbi bizim halkımızı çeşitli türlü zararlardan, hıyanetliklerden, zulümlerden sen uzun. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.